Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Наталії Мосійчук. Спасибі вам величезне, що ви підписуєтеся. За останню буквально добу нас стало на кілька тисяч більше. Ну, звичайно, треба завдячувати інтерв'ю з президентом Зеленським, тому що я його зробила, розмістила на своїй YouTube-сторінці, і люди почали підписуватися і прибувати. Дякую вам дуже, що ви тепер в нашому колі. Нас вже 536 446, а інтерв'ю з президентом станом на зараз подивилося на моєму YouTube-каналі 574 тисячі. Ну і дивлення продовжується. Я також хочу сказати, що ми продовжуємо збирати на автівку для Збройних сил України, а саме для саперів. І я сподіваюся, що ось-ось у нас вже на один пікапчик буде, і ми вже шукаємо його в районі Литви і Польщі. Дуже рада вітати сьогодні наших гостей, і дуже прошу вас підписатися і на їхні ресурси. Це Валентин Гладких. Вітаю вас, пане Валентине. Моє вітання. Дякую за запрошення. Дякую, що приєдналися. Дякую. І Роман Скрипін. Романе, вітаю вас. Ти як добрий день. Привіт, кума. Називається, але ми не будемо фамільярніші тут. О, все, взяв і потрапив так на лопаті хейтерам, оце все. Кума, я скрип, просто про інше, про те, що мені прилітає за тебе, Наталю, прилітає, або за вас, Наталю Миколаївну. І я постійно кажу, я не Наталя Мосійчук, я Роман Скрипін. Ну, майте, ну, відчуйте різницю. У нас і стать різна, і, в принципі, прізвища різні. І тому я одразу попереджаю, якщо ці хейтери прийдуть, ну, приходьте, будь ласка, так, від вашої активності хейтерської на наших YouTube-каналах буде залежати просування відео в тренди. Так що можете ставити вподобайки, не вподобайки, коментувати, писати гадості. Можете написати гадостей про мене, можете кілограмами писати. Це все буде сприяти просування відео. Так що дякую вам заздалегідь, шановні котики, зайчики і небайдужі. Забронзовів просто вже, все йому по барабану, хейт він сприймає нормально, це ж треба, як психіку налаштувати. Ти тільки в YouTube приїхала, знаєш, я в ньому живу вже багато років, так що я знаю тут, як воно працює. Я приїхала, я рік приїхала, і там мені, ну, важкувато. А я вже 7 років. А я вже 7 років сиджу на YouTube. Що я можу сказати? От в тих обставинах, окрім співчуваю, я більше нічого не можу сказати, хлопці, вам. Але я вас дуже рада бачити. Ми, коли востаннє зустрічалися з вами, Валентина, ми говорили про те, що... Я вам сказала, що в мене є тема, я ж підстрибнула. Тому що ми почали, вийшли на таке коло обговорення, і є мене просто, знаєте, я сказала, о, в мене є тема, і я вам запропоную її наступного разу. Ми були з Миколою Давидюком, от, а Микола сьогодні не зміг включитися, натомість він включається на 24 канал, і я побачила це включення, і він якраз обговорював цю тему, він торкнувся її, тому я, напевно, її скажу. Я дуже хотіла назвати те, про що ми говоримо, за все відповість Зеленський. Зараз я, очевидно, перекреслю перше і напишу на все відповість Зеленський. Тому що, ну, в світлі вчорашнього, позавчорашнього, точніше, інтерв'ю, тому що ми робили його за день до, а вчора був ефір. От, ну, і хотілося б дуже сильно поговорити на цю тему, тому що тема «За все відповість Зеленський», вона лунала якраз тоді, коли ми з вами розмовляли, пане Валентине, і просто з усіх ресурсів я її вважаю надзвичайно вредоносною під час війни. Хоча дехто мені зможе, звичайно, закинути, от, а, значить, а де ж демократія, якщо ми, значить, називаємо цю тему вредоносною. Я вам нагадаю, звичайно, 14 і 19 роки, якщо, як тільки суспільство починало якісь такі теми, то теж лунало, мовляв, зараз іде війна і не починайте колихати човна. Ви пам'ятаєте, як це було? І одним словом, от між в таких от обставинах ми продовжуємо жити, а що гірше, і воювати. Ну і, звичайно, мені дуже хочеться, щоб ви прокоментували ті тези, які вчора сказав президент, тому що я бачу, що вони вже набувають такого розголосу, і дискусія навколо них точиться, і, ну, в YouTube-сегменті щонайменше. Та? Кажуть, на марафоні, можливо, і ні, як дехто, значить, сказав, можливо, там правди і не скажуть, як дехто зі спікерів вже YouTube сказав. Ну, давайте, якщо на марафоні не скажуть, давайте скажемо ми. Тут. Що зачепило, цікавить мене, і на що ви звернули увагу, якщо дивилися? Дивився, але якщо дозволити, спочатку хотів би відреагувати на те, що ви почали.
мається на увазі за все відповість Зеленський. Якщо за все відповість Зеленський, це означає, що хтось уникне відповідальності. Розумієте, в чому є нюанс? Люди, які таке говорять, вони ж це не усвідомлюють. Тобто це означає, що Зеленський має відповісти за те, що він не робив, а робили, наприклад, хтось там з його підлеглих або з його команди. І це означає, що ці люди потенційно можуть уникнути відповідальності. Тому я би все-таки акцентував увагу на тому, що нехай кожен відповість за те, що робив або не робив. Це перший момент. А Зеленський відповість за своє, нехай. Другий момент. Коли ми говоримо відповість, то треба поставити питання, відповість в якому плані. У нас є політична відповідальність, це відповідальність посадової особи, обраної перед своїми виборцями. Або, якщо це призначена особа, то перед тими, хто його або її призначає. Це як елемент підзвітності. У нас є юридична відповідальність, кримінальна і адміністративна. І у нас є, там, я не знаю, зрештою, там морально-етична відповідальність, у нас є репутаційна відповідальність, у нас є, зрештою, відповідальність перед історією. Тому в всіх цих аспектах, безумовно, Зеленський буде відповідати за свої вчинки, за те, що він зробив або що він не зробив. Але мені хотілося, щоб не лише він відповів, а відповіли і всі інші. Кожен відповів за своє, зроблене або не зроблене. Бо інакше перекладання відповідальності всіх на одного – це дуже погана практика, і вона є згубною. Навіть більш згубною, ніж те, про що ви говорите. Другий момент. Те, що відбувалося з 14 до 19 років, оці всі розмови про те, що не треба розхитувати човна, вони дійсно були небезпечними і малопродуктивними. Тобто, насправді, дійсно, треба ставити питання і вимагати відповіді. Але тоді наступне зустрічне запитання. А з якою метою? З метою отримати відповіді? Чи з метою досягнути якихось політичних цілей? І мені здається, що дуже часто ті питання, які лунають сьогодні, лунали раніше на адресу тих чи інших політиків, вони націлені не на отримання відповідей. Бо вони раз у раз повторюються навіть тоді, коли відповіді вже дані. Все одно потім те саме буде повторюватися і цю жуйку будуть жувати. З цього я роблю висновок, що вони насправді ставляться не для того, щоб отримати відповідь. Як казав класик, я люблю повторювати цю фразу, американський політолог, про те, що не можна щось пояснити людині, якщо людина за те, щоб це не розуміти, отримує гроші. Тобто не можна дати відповідь на запитання людині, яка робить це можливо, причому вона вмотивована для того, щоб ці відповіді не чути. І от тоді дійсно виникає дуже небезпечна і контрпродуктивна дискусія. По принципу, там я не знаю, а ось ви, а у відповідь сам дурак. Це дійсно небезпечна дискусія. І я з вами погоджуюся в тому, що саме таке дуже часто ми якраз можемо спостерігати, особливо в інформаційному просторі. І те, що вчора ви зробили це інтерв'ю, я його подивився, вчора дивився, там вже вночі пізно. Президент дав відповіді на запитання. На деякі запитання він відповідав і раніше. Тобто, вкотре просто на цьому наголосив. На деякі ви поставили, і він відповів вперше. Деякі відповіді людям сподобаються, деякі відповіді людям не сподобаються. Але я впевнений, що і навіть після цих відповідей все одно ті самі закиди на його адресу будуть лунати. Попри те, що відповіді дані. Тобто, якщо тобі, ти питаєш у мене відповідь, правильно? Питання якесь. Я відповідь даю. І якщо тобі не подобається моя відповідь, це ж не означає, що моя відповідь неправильна, або що я маю дати таку відповідь, яку ти хочеш від мене почути. Бо якщо ти хочеш почути від мене таку відповідь, яку тобі хочеться, то не питай мене тоді, просто вигадай собі відповідь і скажи, що от там Зеленський сказав там те та й там, або там Гладких, або Скрипін, або там ще хтось, розумієте, в чому справа. Тому це важливий дуже аспект. Що це от, якщо ти ставиш питання, будь готовий отримати відповідь і не те, щоб змиритися з нею, але хоча б зрозуміти і прийняти цю відповідь. І те, що вчора було в інтерв'ю, я думаю, ми будемо окремо там більш детально його обговорювати. Я би все-таки звернув увагу на те, що ви там згадували інтерв'ю дворічної давнини. Тобто це зовсім інший Зеленський.
це зовсім інша людина, це зовсім інший політик, більш вже тверезий, позбавлений дуже багатьох рожевих, да, окулярів. Рожеві окуляри завжди б'ються склом всередину, як каже класика. І от, ну, значно більш стриманий в прогнозах, не настільки впевнений в тому, що все, що хочеться, і все, що все те, що треба зробити, можна зробити. І багато хто скаже, що це мінус, така трансформація. Я схильний думати, що це позитивна трансформація, бо, як казав герой одного відомого фільму, бути дорослим – це означає усвідомлювати межі своїх можливостей. То мені здається, що Зеленський на сьогоднішній день усвідомив межі своїх можливостей і намагається бути ефективним якраз в межах усвідомлених можливостей, да? І неможливостей. Бо раніше йому здавалося, що можна робити все просто магічним і якимись пасом. І це є, ну, я схильний думати, велика його перевага. Ну, а далі, думаю, будемо говорити вже більш детально по конкретних позиціях. Так. Дякую, Валентин. У мене таке враження зараз, що вчителька веде олівцем до мого прізвища, як в школі, до прізвища Петрусенко. Тому що він вже мені нахамив на початку, ще до початку інтерв'ю, він сказав: ну що, інтерв'юерка Зеленського? Це заздрість, Наталі, розумієш, це просто, що ти там в Києві можеш записати інтерв'ю, бо я вже писав там тим, хто з ним працює, з Зеленським, ну, не напряму. Я для людей скажу. Кажу, я б з радістю, тобто мені цікаво було б записати інтерв'ю, але після того, як з'являється от інтерв'ю, скажімо, це як з Будановим, знаєш, тільки лінивий не записує інтерв'ю з Буданова. От в мене нема що спитати у Буданова на поточний момент. Після твого інтерв'ю з Зеленським, в мене немає, що питати в Зеленського на поточний момент. Тобто я вже не хочу з ним записувати інтерв'ю. Мені цікаво було б, коли от є паузи, це суто професійне. Та? І тому це трошки заздрість така. Ну що, інтерв'юєрку Зеленського? Та? Ну, ти розпитала все правильно, я тут респектую. Немає нічого нового. Якби вам було цікаво... Респектую, немає нічого нового. І в цьому він весь. От в цьому весь Рома. Я маю на увазі, що в мене просто, як і у Валентина, і в тебе, напевно, спрацьовує елементарна логіка. Ну, Зеленський має просто свою природню трансформацію в президента України. Ну, тобто, з такого собі, зараз я прийду тут всім вам, я б не хотів такої відповідальності на поточний момент. Стосовно себе, я б не хотів працювати президентом України. Я от прочитав цю новину, що він хоче вибори провести, ніби в 24-му році. Я не уявляю, як це зробити технічно, тому що це просто важко, насправді. Технічно важко. І легітимізація або легітимність цих виборів тоді стоятиме під питанням. І в мене закралася думка, наче Вова, наче втомився, хоче спригнути з теми. Знаєш, типу, вже все. Не хоче бути президентом, комусь іншому доручити цей найтяжчий тягар за... ці 32 роки незалежності. Тобто президент під час війни – це вам не президент навіть під час попереднього етапу війни. Я маю на увазі з 14 по 19 роки. Це зовсім інша амплуа і зовсім інша відповідальність. Тому що, хочете, нагадаю вам, хто там у нас був з 14 по 19 рік, загальний час для зміцнення українського війська, наприклад, для підготовки до 22-го року. Нагадати вам, Валентин Гелетей був у нас міністром оборони. Бравурний такий, якому Парасюк підсрачники виписував потім. І правильно робив, між іншим. Я тут абсолютно підтримую, навіть референдум не треба проводити. Василь Грицак очолював СБУ. А тепер виявляється, що працювала сіра зона, це в книжках Олексія Бобровникова написано. Виявляється, СБУ возило гроші туди, на окуповані території. Давайте нагадаємо, хто очолював тоді, які органи, як Ярема і Наливайченко Луценко здавали СБУ в Луганську. Ярема, давайте, Луценко, ну, просто про це не треба забувати. Да? От вони були в Луганську, і вони могли звільнити СБУ. Вони його не звільнили, вони звідти поїхали і лишили всю зброю. Ну, от питання, та? Ну, от я просто це нагадую. До поточної ситуації в мене теж безліч питань є, якщо хочете. Я, може, забігаю наперед, бо я не знаю сценарного плану.
Немає сценарного плану. Що там, інтерв'юєрка Зеленського? Та, я ще раз кажу. З притомними людьми. Приємно говорити з притомними. А слухайте, а ви весь такий там, у вас студія, і ви ж постійно, що зі звуком? Це тролі приходять. Якщо ти не знаєш, то на Ютубі приходять всі завжди це тролі. Вони, якщо от головне зробити тобі проблему, написати в чатіку, що зі звуком. Всі починають хоботитися. Ну, справа в тому, що зі звуком все нормально. От, а всі починають там щось, а що із звуком, а що із звуком. І на це там дуже часто не треба реагувати. Ну, взагалі. Тобто мати контролера свого, який сидить, просто дивиться ЕТР через там мобільний телефон. От, і я хотів би про не тільки говорити, хто тоді був, і чому ми увійшли у 22-й рік, або в 20-й рік, голі босі без картузів, хоча здавалося б там цей... Гаєчний ключ, сивочолий криголам, він, в принципі, ж ніби забезпечував там та урочисто. Що не навіть так я сказав? Навіть я собі це не дозволяю, розумієте? А мене а там називають, я, а мене підвищили що... аж до, знаєте? Або понизили от, до. І дивись, але по точній ситуації у Зеленського він має собі, зрештою, як президент країни, так, він несе повну відповідальність, тому що у нас немає зараз де-факто парламентську президентську республіку, у нас тупо президентська республіка, надзвичайний стан, тобто воєнний стан, хоча не, досі не оголошено юридично стану війни. А це треба було б зробити, насправді. Стан війни, він потім передбачає логіку подальших кроків. Бо зараз багатьох військових, які вибувають на лікування, а потім раптом гине командир, і рапорти всі, їх просто вітер розносить по полю, це в буквальному розумінні, а потім їх записують як самовільне залишення військової частини. І вони реально повертаються в військову частину, кажуть, що ви, черті, сюди приїхали? Я не жартую зараз. А для чого? Тому що треба зекономити бюджет, тому що тоді премію не треба виписувати, а ти вже в чорному списку, самовільне залишення частини. Вони не можуть і повернутися, і не можуть здобути статус учасник бойових дій. Тобто вони підвішені в повітрі, а це боєздатні хлопці. У мене є конкретно людина, яка молодий, який працював в Польщі, ну, тобто був на заробітках, повернувся в Україну, пішов в військо добровольцем. І потім був контужений двічі, і потім йому на лікування його відправили, тому що контузія – це не так, комусь здається, що це просто оглох. Це насправді важка травма. І він приїжджає після лікування, його вже записали як самовільне залишення частини. І він тепер сам ходить по СБУ, по ДБР, там, де йому кажуть, приходь після війни, будемо розбиратися, і таких сотні. І це великий недолік Збройних сил України, якими керує хто? У нас і міністр оборони України Резніков, який досі не може наняти якось. По війні, по проголошенню війни, кому поставлю? Тому що в нас же там партнери кажуть, що проголошення війни нас не дуже цікавить ваше. Тому що ми не тоді будемо обмежені війни, в постачанні. Оголошення стану війни. Давайте не правильно, плутати. А вони кажуть, що ми тоді не будемо. Не можемо. Вони кажуть, що ми будемо обмежені в постачаннях зброї. Це маячня, тому що це політичні рішення, насправді, Наталю. Ну, тобто, по постачанню зброї, так з'явиться нова Швейцарія, яка скаже, ну, якщо там стан війни, значить, ми не будемо колготки туди постачати, знаєш, ну, і так далі. Ні, це все політичні рішення, не треба нас дурити, ми ще не п'яні, що називається. Це, ну, просто Валентин говорив про але вона в них в руках, а не в нас, розумієте? Правильно зауважував. Вони ж їй дають, вони скажуть, це політична... Немає оформленої юридичної відповідальності, яка називається моральна або репутаційна. От є кримінальна адміністративна відповідальність. Все. І на цьому ми можемо поставити крапку. Так само, як є міжнародне право, є стан війни, оголошення стану війни. Це передбачає за собою низку кроків. Розв'язуватиме руки президенту і Верховній Раді. Тому що оголошення воєнного стану без оголошення стану війни – це порушення процедури. І от, в принципі, оце мій герой Щегель, який, пам'ятаєш, та, через якого там от вся ця історія, він же отримав політичний притулок в Сполучених Штатах, проживає в місті Детройт тепер, для розуміння. Так, от такий от результат. І дуже багато таких от людей, тобто вони кажуть, мене політично переслідують. Оголошення стану війни тоді передбачало не виїзд чоловіків точно, за кордон. Зараз це можна оскаржувати. Ви, правда, замахаєтесь ходити по судах, але юридично це не виправдано. Це всі от адміністративні обмеження, які ввів Кабмін,
ну, про невиїзд чоловіків, що неможливість, це не несе під собою юридичних підстав, і це є правда. Якби було оголошено стан війни, і потім відповідно до цього воєнний стан, який оголошений, то тоді вже так, тоді точно. А так ні, це такі на полях робота, розумієш? І тому Олександр Лій звідки з'явився. Після війни дізнаємося, чому це не було зроблено насправді, Роман. Ми зараз нічого не можемо, знаєте, от ви говорите, ви говорите, мені нічого Наталю, спитати Буданова, а мені його... є що спитати Буданова, тому що не треба Буданова робити шаманом. А Пригожин умер или не умер? А Путін з раком или без рака, я перепрошую, розумієте? Ну, це дискредитація служби і дискредитація бойового генерала, на секундочку, розумієте? Путін з рака, це і так ясно, а ти правильно все говориш, тому що у нас хочуть політичних шаманів. І я хочу сказати, що зауваження до Зеленського, вони є. Пам'ятаєш прес-конференцію, на яку я прийшов, сидів біля нього, бо жоден журналіст не схотів там сидіти, на передній парті. Я ж прийшов останній, насправді, вільне місце, я сідаю. Мені кажуть, ах ти хитрий. Кажу, ви ж ніхто не хочете, ви хочете поміняємося, яка різниця? От, і тоді йому поставив питання про, власне, про дотримання Конституції і законів. Це одне з питань було. І я хочу, щоб в країні дотримувалися Конституції, законів і міжнародного права. І тому я наголошую, що стан війни треба оголосити врешті-решт. Тобто, що ми є в стані війни. Повідомити всьому світу про те, що ми в стані війни. Нічого з нас не впаде і допомога вона не зупиниться. А Зеленському треба просто звернути увагу на своє оточення. Кого він тримає біля себе і хто його дискредитує в результаті своїх дій. Той самий міністр Резніков, до якого я мовчав, рот на замочок закрив, вибачте, так не працює. Що це за хайп, Міша, давайте 3 роки не буду, ну, я про ткача, 3 роки не будеш займатися журналістською діяльністю і так далі. Слухайте, ми, і от ти збираєш гроші, всі збирають гроші. Всі, ну, тобто всі волонтерять в силу своїх можливостей. На цьому тлі займатися корупцією, і правильно він сказав Зеленський про те, що прирівнюється до державної зради, тому що, вибачте, у людей руки опускаються, коли просто тирять гроші, так нахабно. Олександр Ліїв, якого призначали в постачання та в Міністерстві оборони, а потім Ригованова, ДФТГ, представник ДФТГ хоче бути, от вони всі хочуть сісти на потік. Ні. Будемо бити по руках, і Зеленському треба подивитися на своє оточення, позбавитися від тих людей, які його фактично дискредитують. Хоча в нього рейтинг, ясна річ, що зараз захмарний. Ну, я доповідь закінчив, вибачте. Да. Ну, просто купа зразу питань. Ну, вони і є, в принципі, ці питання, знаєте. З другого боку, от якщо вже... А Зеленському треба... Я вам скажу, що там лавка запасних, вона ж коротенька, вона табуретка фактично, розумієте, Романе? Скажіть, будь ласка, а ви, наприклад... Я розумію, Наталь, могли давай, би піти? От дивіться, Федоров, ви би очолили Міністерство інформаційної політики, якщо б воно було? От ви конкретно очолили би? Да ніхто не хоче брати на себе відповідальність, розумієте? А воно не потрібно. Питання в тому, що людей, які... Ну дивіться, я розмовляла, Ром, от я розмовляю з усіма, наприклад, експертами там Азербайджан, Туреччина, да, які проходили воєнні конфлікти. І вони кажуть, як це так? У вас безлад в інформаційному полі. У вас людей забулькують просто в якісь такі теми, які роблять власних людей ворогами власної держави. У вас купа спікерів неакредитованих, так би мовити. Та? У вас абсолютно махновщина в Ютубі. І вони виставляють цей рахунок. Ви кажете, ви хочете перемогти? Каже, ви себе переможіть спочатку. Ну, це ті розмови, які я чую, знаєте, так, офрек. Ну, от я вам зараз їх сказала. А ви кажете, там, не треба Міністерство інформаційної політики. Тут треба, знаєте, теж подумати. Там, ми не можемо зараз піднятися на рівень державників. Нам, нас їх дуже мало, цих державників. Чорт його знає. А ви говорите. Не треба Міністерство інформаційної політики, Наталю. Потрібна просто цензура, яка передбачена під час воєнного стану, передбачена цензура. Все, Рома, і все, вас помножили на нуль тепер. Всі та спікери, насрати, знаєте, і... там. Ну, вам насрати, тому що ви сидите в своїй студії, розумієте? Ви зараз не в міністерстві. І що? Ви у нас на Банковій, є ще Київська студія. Не на Грушевського. Я несу відповідальність за десяток людей, розумієш? Я особисто несу відповідальність. Правильно. Мені не потрібно...
Міністерство, мною ніхто не керує, насправді. У нас є здоровий глузд. І правильно Валентин сказав про адміністративну кримінальну відповідальність. Не треба Міністерства спеціального інформаційної політики, воно було створено під стиття. Це ти сама прекрасно знаєш. Міністерство культури – це крем для жопи мазь. Ну яка культура, яким міністерством вона керується? Олею Поляковою хтось керує з того міністерства? Чи Потапом, чи ким? Чи для чого? Ну, тобто, для розподілення коштів існує Міністерство фінансів. Ну, тут спеціальний я фонд, просто, Український культурний фонд просто є. Просто ви вимовили слово «цензура» і сказали, нам треба цензура, так вас проклянуть потрібна, зараз. Так, нам потрібна цензура під час воєнного стану. Так. Тому що ця цензура запхає в одне місце гордонів всяких і там самих арестовичів, і ті, хто собі дозволяє ходити по етерах навіть один плюс один. Оцей позивний дід з ДФТГ ходить і розказує, і ліпає язиком. Для який чого? Дід? Він каже, зараз знаю, розкажу правдивий стан на Бахмутському напрямку. Хто тебе, в принципі, уповноважив це робити? Є кримінальна відповідальність. От за такі речі під час воєнної цензури має бути кримінальна відповідальність за розповсюдження державної таємниці. Я, наприклад, не беру на себе розповсюдження інформації, яку мені наші хлопці вкладають в вуха, які на фронті. Я на це не маю права. Просто озвучувати те, що я можу знати. Навіть Ром, про діяльність а хто Буданова. Йому заборонив ходити там на один плюс один, на нас марафон, або до вас, або цензура під до час мене, воєнного або стану і має це заборонити робити, тому що це кримінальна відповідальність. Так от тому скажіть, що коли ти відкриваєш рот, про те, що ти мусиш розуміти, Скрипін що ти собі наговорюєш уже на певний термін адміністративної або кримінальної відповідальності. Правильно Валентин сказав. Моральної всякої немає відповідальності, і репутаційної це все ні до чого. Да, уж. Та Валентина, що я не так сказав? Сказати, Анна. Ні, ви так сказали. Просто це не сподобається більшості людей. Є нюанси. І що? Ну, це треба робити законом. І що? Яким законом? Закони всі написані вже. Про введення воєнної цензури? Так, це передбачено по закону про введення воєнного стану. Це 23 на 24 лютого запроваджувалося. Але у нас же ж різне читання всього. І треба її дотримуватися. Ну, для цього є правоохоронні органи, у нас їх отак от. Не треба ніякого спеціального закону імені Мустафи Найєма. Будемо мовчати, так, далі. Ну так, я ж просто чекаю. Та, Валентина, ви мене не бачите. Ну, по-перше, з приводу, знову ж таки, Зеленський відповість на все. Ну, за все, точніше. Хто побудував піраміду Хеопса? Всі відповідають, Хеопс. Але ж ми розуміємо, що піраміду Хеопса будував не Хеопс. Але в історії, да, і вона досі стоїть як піраміда Хеопса. Я розумію, що ця новина є дуже сумною для багатьох інших українських політиків, да, які усвідомлюють, як будуть виглядати підручники історії України в майбутньому. Ну, але тим не менше, з цим доведеться змиритися. І треба усвідомлювати, що це от, будучи фронтменом, ти маєш не тільки привілеї, але й певні негативні наслідки. Тобто не тільки позитив, да, з тобою буде асоціюватися, але й весь негатив. Тому я погоджуюся з паном Романом з приводу там оточення, що всі плями від дій оточення, вони також будуть лягати на Зеленського, а не на оточення. Бо оточення, ну, тобто це просто ніхто, і звуть їх ніяк. Ну, тобто це так, для фахівців ми розуміємо їхні прізвища. А загалом це все тінь буде падати однозначно на Зеленського, і він, ну, хоче, він не хоче, буде за це нести відповідальність. Але це буде не кримінальна відповідальність, да, і не адміністративна. Це якраз і буде політична відповідальність, яка в подальшому позначиться на його політичному майбутньому або відсутності політичного майбутнього. Але це просто так, як побіжні зауваження. Наступне питання. От ви сказали, що коротка лава запасних. Коротка лава запасних – це свідчення, якщо в якомусь футбольному клубі коротка лава запасних, це означає, що в клубі погано роботають ці селекціонери. Це означає, що цей клуб не є топовим клубом, бо топові клуби відрізняються від нетопових якраз своєю здатністю або вирощувати виконавців, або знаходити виконавців і залучати цих виконавців. Зеленський перебуває при владі достатньо довго,
І я впевнений, що за весь цей період в діяльності міг би відбутися природній відбір. І ми насправді бачимо, як цей природній відбір відбувається в лавах «Слуги народу». Ну, тобто туди дійсно випадковим чином, ледь не генератором випадкових чисел, назбирали купу людей. Частина цих людей дійсно проявили себе в не найкращий спосіб. Ну і по суті поставили хрест на своїх перспективах подачі. Але ми знаємо, що там же в лавах виявилося чимало достатньо перспективних і ефективних людей. Те саме можна говорити і про інші органи державної влади, вже виконавчої влади. Так само відбувається певна селекція. Зеленський сам про це говорив, що не треба боятися довіряти людям. Тобто довіряєш, він працює. Не працює, не дає результату, поміняли все. Тобто тут нема про що говорити. Інша справа, що в умовах війни ціна помилок дуже висока. Відповідно, експерименти з кадровою позицією можуть бути різними. Якщо ми говоримо там про кадрову політику, то я вважаю, наприклад, що коли минулого року звільняли Баканова і Венедіктову, було схвалено два кадрових рішення. От я схильний думати, що призначення Малюка – це успішне кадрове рішення. Яке серйозно вплинуло на процес, який відбувається в межах цієї служби, і те, як ця служба сьогодні виконує свої функції. На жаль, ми не можемо те саме сказати про інше призначення. Тобто там все-таки лідерські функції мають значення. Як оце американська приказка, що складні часи породжують сильних лідерів, сильні лідери породжують добрі часи, і добрі часи породжують слабих лідерів, слабкі лідери породжують складні часи. Коло замикається і починає обертатися далі. Тобто якщо ми бачимо, як виконуються лідерські функції там Зеленським, наприклад, питань нема. Як функція політичного лідерства, він її виконує на дуже високому рівні. Я там не готовий говорити функції управління, це предмет іншої дискусії, але як політичного лідерства, безумовно, він сьогодні дійсно флагманом. І не тільки для України, я би так сказав. Якщо ми говоримо там про того самого Малюка, він є також флагманом і є дуже ефективним. В плані як і лідерства, так і управлінця. Намається на увазі в межах цієї служби. Якщо ми говоримо там про Міністерство інформаційної політики або Міністерство культури, ми з вами це проблему обговорювали, то там жодного разу за всю історію України не з'являлася людина, яка б виконала цю функцію ефективного лідерства і ефективного управління. Я, до речі, з вами не погоджуюся, що Міністерство культури воно не керує насправді Сердючкою чи Поляковою, тобто там насправді є значно більше сфер, і архіви, театр, і музеї, і культурна спадщина, і археологія, тобто є чим роботи. Те, що вони їх не виконують в належний спосіб, і те, що можливо дійсно є альтернативні способи управління цими сферами, це безумовно, тут я повністю погоджуюся, але оскільки вже є така структура, Валентине, це не Міністерство культури. Тобто, якщо театри, ми говоримо музеї, це ж не культура вже. Під культуру, бо з точки зору філософії, найбільш загальному розумінні, культура це все, що не природа. Не буду заглиблюватися, просто якщо говорити з точки зору менеджменту, потрібен правильний керуючий стосовно розподілення фінансів і компетентна особа, та, яка розподілятиме фінанси, або там до десятка осіб. Мінкульт вже зараз цим займається, Роман. Воно ж цим займається. Там скільки людей просто працює, зараз що ми переназвемо? А де взялося тоді 33 мільйони Гарбуновичу Гарбунову? На хвилиночку. Звідки це береться? Я ж вам кажу, що воно і займається розподілом грошей. Можна я повернуся? Скільки людей там займається розподілом грошей? Наталю, це вже друге питання. Ви зараз ставите друге питання. Ми зараз зіб'ємося на панівці просто. Розумієте, ми зараз просто зануримося в малопродуктивну дискусію, тому що можна ширше поставити питання. А чи потрібно взагалі держава повинна фінансувати там кіновиробництво? В Америці не фінансує, там є інститут продюсерства, і вони це роблять на кошти приватних інвесторів. Але треба розуміти, що це не означає, що там хто хоче, той і знімає. І коли була, наприклад, цей розгул криміналу у них, то були відповідні зустрічі з кінопродюсерами, з власниками студій, і вони між собою домовилися, що ми не знімаємо позитивних фільмів з хіппі-ендами про злочинців. Для того, щоб суспільство не формувало хибне уявлення про те, що можна бути злочинцем і вийти сухим з води. І зазвичай ці всі фільми, вони в житті так закінчуються, або саджають, або вбивають.
Тобто те саме, якщо ви подивитеся зараз будь-який американський фільм, ну мейнстрімний, да, те, що йде в прокат, комерційний, то настільки пропагандистськи зорієнтованого кіномистецтва ви не знайдете ніде. Всі меседжі відпрацьовані, всі меседжі в правильній обгорці, всі вони створюють оцю от, виконують функцію нормативну, да, задають, грубо кажучи, морально-етичну систему координат для тих, хто там не закінчує університети, да, хто бере з фільмів для себе певні настанови. Так це працює. Якщо ми подивимося там, наприклад, на європейське кіно, ну там інакше це працює. Якщо подивимося на японське, інакше працює. Тому просто ми можемо зараз зануритися в дискусії, як нам організувати в Україні це кіновиробництво. Ну воно все одно повинно враховувати місцеві особливості, бо інакше не буде. Тобто будь-який іноземний досвід без урахування місцевих особливостей він нічого не дасть. Це знаєте, як японці перекладали Конфуція в середньовіччі. От вони переклали Конфуція, але забули перекласти ключове поняття для теорії Конфуція – мандат неба. Да? Бо у Конфуція є про те, що влада може втратити мандат неба, і тоді вона, оцей те, що називається, vox populi. А в Японії – ні, вони розуміли, що у них вже є… Так типу, це та сама… Валентине, вибачте, я що перебуваю, але та сама катавасія з перекладом… Євангелія та чи Біблія, я точно зараз не можу сказати, що вся влада від Бога. Так те саме то Російська Православна Церква, от власне, забула перекласти цю тезу, що мандат неба, і тоді вже влада переходить до народу. І це реально так. От якщо кому б цікаво було, то от Рома Цимбалюк записав з перекладачем, власне, ціле інтерв'ю, де він говорить, так випустили важливий момент. Ну, тобто грецькою воно, підстрочник з грецькою звучить, власне, так, як треба, так само, як і Конфуція. А от Російська Православна Церква забула про це, ну, що вся влада від Бога, так спочатку треба, ну, одним словом, це дуже тотожні речі і дуже цікаво оце все. У мене зараз з пазла складуються цілі. Дуже цікаво, так. Так от, Росія багато про що забула. Вона половину не переклала вироку Нюрнберзького процесу, знаєте. Я вам теж про це нагадаю. Там стосовно Бандери було багато чого написано. Це теж стосовно того, хто як перекладає. Я б хотіла повернутися все-таки до тез президента. Давайте, Валентин, завершить. Хай завершить Валентин, бо я його перебив, насправді. У своїй властивій манері. У мене також є дуже властива манера, зазвичай люди потім ображаються, коли я починаю її втілювати в життя. Ну, але через повагу до вас я не буду нею зловживати. Але якщо дозволити завершити, то до чого це все ведеться? Що навіть тоді люди усвідомлювали, що це є все інструментами для досягнення тих цілей, які формуються всередині суспільства. А все, що ми залучаємо для того, щоб використати це, для того, щоб досягнути того, що для нас є важливим. Ну, це за моделі управління і взагалі ну, цих державного управління, як окремого випадку. Тому я б не хотів би, щоб ми зараз занурилися, в які міністерства потрібні, які міністерства не потрібні, у якого міністерства мають бути які предмети відання, чи там повинна бути там, звати, жорстка система комітетів, чи не жорстка система комітетів. Як комітети, грубо кажучи, парламентські співпадають або не співпадають з міністерствами. Да? Вони по-різному в цьому світі організовані. Навіть парламенти по-різному працюють. У нас про це не люблять говорити. І голосують в парламентах по-різному також. І я бачив, як працюють парламенти в Європі, коли на засідання приходять лише ті, хто там, грубо кажучи, з профільних комітетів. Да, тобто голосують, да, потім фракція, лідер фракції встає, підіймає руку і говорить, фракція за. І це означає, що всі члени фракції за. Да? Нема такого, що там хтось говорить, а я не поділяю думку фракції, і я буду інакше. Але повторюся, нема універсальної моделі. Є, грубо кажучи, парламентські республіки, парламентарні республіки ефективні, є президентські республіки ефективні. Є неефективні президентські республіки, є неефективні парламентарні республіки. Є ефективна модель пропорційних виборів, є ефективна модель мажоритарних виборів. В Америці мажоритарні вибори, якщо хтось не в курсі. Ніхто не кричить про корупцію, про те, що там гречкосії і все інше, ні? Ну, а є країни, де, наприклад, інакше це все працює. До чого це все веду? Що годі шукати священний грааль. Ну, так не буде. Це ну, просто як така, може, репліка на, про те, що там чи потрібне Міністерство культури, чи не потрібне Міністерство культури. Але, повертаючись знову ж таки до нашої теми, що
у нас в Україні, в межах нашої політичної культури, у нас, в принципі, все дуже персоніфіковано. Тобто у нас багато людей, якщо не переважна більшість, в принципі, сприймають політичний процес не як взаємини між соціальними групами, не як конфлікти соціальних інтересів, а як особистісні стосунки між окремими політиками. Ну, але це далеко не так. Але в уяві так є. Тому, да, у нас є персоніфікація політики. І тому осьовою фігурою є президент. І цей президент сьогодні Зеленський. І навколо нього все обертається. І люди не хочуть знати нічого про Резнікова. Люди нічого не хочуть знати там про міністра культури. Люди не хочуть нічого знати про міністра фінансів. Нічого не хочуть вони знати про Гетьманцев чи ще про когось. Розумієте? Все впирається в те, що відповідальність лежить на першій особі. От я вже говорив, здається, це от остання зараз репліка, і потім ми перейдемо далі, мабуть. Пам'ятаєте цю фразу, часто в Україні люблять повторювати, що цар добрий, бояри погані. Це з російської реальності. Ага. В Україні так не працює. В Україні цар поганий, а бояри – о. Розумієте, в чому справа? У нас, в нашій політичній культурі, в усьому правда. Винен хто? Перша особа – гетьман. Гетьмана поливають лайном на січі, розумієте? Не старшину козацько, а гетьман за все відповідає. І це, до речі, дуже показові речі, тому що гетьманів вміняють, а старшина лишається. І є дуже класний фільм, також, мабуть, його згадував, про Влада Цепіша «Дракулу». Коли вони сидять за столом, історичний, не фантастичний, а історичний, коли вони сидять за столом, і цей Цепіш запитує, скільки ти там, Іване, пересідив володарів. Каже, п'ятьох, а ти скільки там? Шістьох, а ти скількох? Чотирьох, а ти скількох? Там трьох. А він каже, а як так сталося, що типу, володарів постійно міняють, а ви постійно лишаєтеся? Ви всі зрадники. Заходить охорона і тупо їх перерізала. Ну, я не закликаю так повторювати, але треба усвідомлювати, що в українських реаліях подобається це Зеленському, не подобається це Зеленському. Люди не хочуть знати, хто там є ким. Люди хочуть, щоб Зеленський взяв і зробив. І тому от, те, що ми говоримо про солідарність суспільства на сьогоднішній день, і Зеленський про це вчора сказав в інтерв'ю, люди повинні бути згуртованими. А для того, щоб вони були згуртованими, вони мають бути згуртовані навколо чогось. Розумієте, в чому справа? Не можна бути просто згуртованим десь в сферичному вакуумі. І тому Зеленському подобається чи не подобається, доведеться бути долученим до вирішення тих проблем, які вимагає суспільство. Да? Тобто, якщо цей суд Голосіївський випускає людей, яких притягають до відповідальності за побиття і вбивство військовослужбовця, то люди не хочуть знати прізвищ суддів, розумієте? І прізвищ прокурора їх не цікавить. Їх цікавить те, що влада випустила злочинців із-за град. Люди навіть не хочуть знати, що йдеться про запобіжний захід, а не про там покарання чи не про покарання. Або ця історія з цим зґвалтуванням на Закарпатті. Люди не хочуть знати, чому гвалтівники уникли покарання. Люди хочуть, щоб гвалтівники сиділи за ґратами. Ну і це все одно плямує репутацію, розумієте, не прокурорів. Прокурорам начхати, вони там сиділи і будуть сидіти. А дорікати всім цим будуть кому? Президенту. Тому, на превеликий жаль, це те, що він вчора говорив також, у мене, каже, нема часу займатися якимись, ну нібито там, другорядними чи там технічними питаннями, чи там менш важливими. Ну це питання пріоритетів. Я згоден, що для нього пріоритетом є зовнішня політична діяльність і забезпечення ресурсів для того, щоб ми могли вести цю війну. Але проблема полягає в тому, що хоче йому, він чи не хоче, йому доведеться озиратися на дуже багато інших другорядних в порівнянні з пріоритетом речей. І тут виходить проблема лави запасних, про яку ви сказали. Чи є сьогодні в його розпорядженні достатня кількість виконавців, які би він міг делегувати повноваження, щоб вони цим займалися? Не повинен Зеленський дзвонити в офіс прокурора і говорити, та зрештою подайте апеляцію за це зґвалтування. Не повинен він дзвонити на Закарпатті і говорити, посадіть гвалтівників, звільніться Філханич, поміняйте закарпатську прокуратуру. Розумієте? У нього таких повноважень навіть немає. Це все повинно працювати в автономному режимі. Розумієте? Офіс генерального прокурора сам повинен розуміти, що коли прокуратура перекваліфіковує справу, да, то є підстави щось думати, що там щось не все просто. Коли це виникає систематично, бо це не перший раз був, як виявилося, то треба втручатися. Якщо не втручаються, це викликає невдоволення. Те саме стосується те, що задав пан Роман, там про міністерство.
Міністерство оборони те саме. Ну, є спеціально навчені люди, вони мають працювати в автономному режимі. Є НАБУ, вони мають працювати, вони не повинні сидіти чекати, поки їм зателефонують. Я не думаю, що сидить малюк і чекає, поки йому зателефонує президент України і скаже, що йому робити. Ні, він знає, що йому робити, у нього є свої функціональні повноваження. Буданову теж, я не думаю, що дзвонять Зеленський і говорить там, слухай, Кирило, там треба щось замутити. Ні, вони працюють, бо вони знають, що їм робити треба. А деякі люди дійсно сидять отак от, думають, коротше, о, ніхто не дзвонить, не турбує, ну, значить, нічого не треба. От люди, які не знають, що їм треба робити, вони не потрібні на посадах. Мені мій шеф, коли я в Верховній Раді працював в апараті, коли я переходив до нього на роботу в апараті, сказав: Валік, я тебе бачу лише тоді, коли у нас виникають проблеми. Зроби так, щоб я бачив тебе якомога рідше. І все, да? І після того я на свій страх і ризик робив все, що ну, вважав за потрібне. Коли виникала проблема, він мене викликав і починав на мене волати, кричати. До речі, у нього сьогодні день народження, то я вітаю Володимира Михайловича з днем народження, Зеленьова, принагідно. І кричав, що типу, чому ти не прийшов зі мною і не порадився? А я йому казав, ну ви ж сказали, щоб я самостійно це вирішив. Ну да, я помилився. Типу, але ж, ви розумієте, що якщо б я до вас постійно бігав, я б вас просто задовбав. І він заспокоювався потім, і він розумів, що йому краще іноді миритися з моїми помилками, ніж з тим, що я просто стану абсолютно безпорадним суб'єктом, який буде робити лише те, що він мені буде говорити. Розумієте, в чому справа? Тому, як висновок, безумовно, президент Зеленський є осьовою фігурою, безумовно, на нього буду покладати відповідальність. І для того, щоб ефективно цю функцію виконувати, йому треба шукати і знаходити тих людей, які будуть готові в межах наданих їм повноважень вирішувати ті проблеми, які виникають в суспільстві. Іншого шляху, на превеликий жаль, нема. Подобається це Зеленському, не подобається. Подобається це іншим чи не подобається. Все одно владі доведеться задовільняти ті запити, які виникають в суспільстві. Не треба потім розказувати, що а давайте ми пояснимо суспільству там щось таке, і суспільство з цим змириться. Ні. Легше значно задовільнити те, що суспільство уявлення, яке має про справедливість. Так, да, воно може бути десь примітивним, може бути, але це є якраз люди, вони є джерелом влади, вони є носієм суверенітету. Я повторюся, що якщо суди виносять вирок іменем українського народу, то я не хочу, щоб моїм іменем виносили вироки, якими, по суті, унеможливлюють покарання людей за групове зґвалтування неповнолітніх. Ну, ви знаєте, от те, що ви сказали, да? Зеленський може і не хоче, але мусить, розумієте? Але ж, ну, виходить так, що Зеленський візьме на себе відповідальність, це погано, да? І Зеленський не візьме на себе відповідальність, це погано. Рома, коли каже, ви коли кажете, що він не повинен піднімати слухавку і дзвонити, наприклад, там в СБУ, в Головне управління розвідки або в НАБУ. Але з другого боку, а потім ви кажете, що лава запасних, та і з цим всі погоджуються. Але ну, ми всі разом, от всі втрьох, ми спостерігали, як держава плекала кадровий потенціал. Та? От що відбувалося за ці 30 років? Я постійно питаю людей, які брали активну участь там, в помаранчевих подіях та? Або в подіях 13-14 року, як же ж можна було так просрати два майдани? От я завжди їх питаю. І дуже багато всякої інсайдерської інформації з'являється вже зараз. І розповідають там, хто лазив на грейдери і в яких обставинах, та хто захоплював КМДА і в яких обставинах, як взагалі це могло бути здійснено, розумієте? Зараз сидиш і коли слухаєш ці всі розмови, та і коли слухаєш ці всі спогади, думаєш, господи, як взагалі той Майдан він витримав при таких лідерах? Ну це ж людям не можна навіть страшно розповісти, що насправді відбувалося за спинами людей. Луценко вже написав, президент Зеленський пропонує порівняти корупцію до держзради. В чому логіка? Хіба в тому, щоб дати мародерам більше термін? Так нікому ж не дали і меншого. Поки що корупціонери успішно тихенько йдуть з посад в ліс. Очевидно, що команда президента невдоволена незалежністю НАБУ і САП і хоче позбавити їх можливості працювати у справах, які ведуть на Банкову. Ну, йдеться про те, що вони, дескать, зараз візьмуть і попросять Малюка займатися цими справами. Ну що? Що хорошого сказав вчора, що він збирається, що держава збирається прирівняти корупцію до держзради? Ось, будь ласка, всі вже це критикують. Критика лється з усіх відер. Тоннами. Можна репліку, якщо дозволите?
Насправді, коли він сказав, що він так зробить, він же не сказав, як він це зробить. І я, чесно кажучи, не думаю, що це буде зроблено в такий спосіб, що там зміниться підслідність, да, або там зміниться ті органи, які здійснюють досудове розслідування. Я схильний думати, що просто буде внесені зміни в відповідні статті Кримінального кодексу, де підвищиться покарання. Ну, умовно кажучи, якщо там зараз за ті чи інші діяння, які вважаються корупційними, передбачено там покарання від 5 до 7 років, ну, то змінять просто санкцію і зроблять, я не знаю, там від 12 до 15, або там довічне ув'язнення. Ну, тобто просто санкція статті, ну, відповідальності, просто дорівняється до санкції покарання, як це передбачено статтями про державну. Ну, дивіться, я до того, що ще ніхто не знає, як це буде зроблено, розумієте? Ми всі починаємо знову говорити про те, що вже хтось комусь щось передає, або що ми голосуємо, чи будувати Каховську греблю, чи не будувати, розумієте? От я сьогодні вже в кількох ютуб-блогерів я чула, що там ледь не в дії треба голосувати, розумієте, за цю Каховську греблю. А раптом її знову знесуть, а раптом ще щось. Роман, ні. Ну, такий бардак в головах, що просто жах. От ви все змішали на одну кучу, що називається. Чи відбудовувати це те, як виглядає зараз YouTube-сегмент для людей, Ром? Та не читайте коментарів, що називається, Наталю, розумієш? Ну, там от просто Каховську ГЕС екологи говорять категорично ні, її не треба відновлювати. Є економічні розрахунки з точки зору енергетики, тобто це треба брати до уваги і зважати. Я б, чесно, я б спустив весь каскад цих водосховищ Дніпра, тому що я тут на боці екологів. Але це, знаєте, ми не про це будемо говорити зараз. Йдеться про впорядкування, та Зеленський, Валентин правильно говорить, за все буде нести відповідальність Зеленський, тому що на ньому вся повнота відповідальності. Йому реально бракує, ти кажеш, про лаву запасних. От дивись, є міністерство діджиталізації, тобто Федору. Можливо, найефективніше міністерство. Те саме стосується, скажімо, Міністерства оборони. Там треба діджиталізувати, тому що, якщо говорити правду, яку можна сказати, не про ситуацію на Бахмутському напрямку або на Південному Запорізькому, про те, що там треба просто елементарно навести порядок. Там треба знати свої ресурси. Якби ви хотіли там мати досвід, пограйте в цивілізацію, не знаю, в якісь економічні стратегії. Ви мусите знати свої ресурси. У нас там бардак повний. Тобто, чому бігають з повістками, що потім стає в інтернеті, от, знову типу, лютує воєнком. Воєнком лютує, тому що йому поставили задачу навести лад, тобто ввести облік ресурсів. І тому вони бігають з повістками за людьми. Якби мене запитали, я приїхав в Верховину, я стою на обліку в військкоматі, бо я добровільно туди прийшов і став на облік. І зареєструвався як тимчасово переміщена особа. Тому що я вважав, що я маю виконувати закон. А держава має знати, де я перебуваю. У разі потреби держава знає, де мене знайти. От вся історія. От вона така маленька. А в Міністерстві оборони не зведені реєстри. ВЛК, військові лікарські комісії, це вже взагалі жах жахливий. І знову дані не передаються. Тобто тут немає конекту поміж військкоматами, немає. Ну, тобто мій рідний Шевченківський, Київський військкомат мені присилає повістку, не знаючи те, що я стою на обліку в іншому місці. Наприклад. Романе, зараз Валентин підключиться на одну секунду. Ні, я погоджуюся з паном Романом, тільки є одне уточнення, що насправді ці центри комплектації, вони не підполягають і не підпорядковуються Міністерству оборони. Вони перебувають я знаю. Всі... До речі, да. Вони цього сухопутних військ України, саме сухопутних військ. Тобто це питання більше тоді так до збройних. Валентин, я погоджуюся, Валентин, що я маю на увазі, що треба просто навести елементарний лад. Ну, тобто цифровізувати реєстри. І тому що Дія, чим вона корисна, там дехто боїться, що Дія про тебе все знає. Та Дія просто зводить реєстри в автоматизовану систему. А реєстри у нас іноді тьотя Клава з начисом така в Кабміні, яка виходить, я ходив по Кабміну колись, двері відкриваються, там всі доріжки ці, знаєш, типу картини, двері відкриваються, сейф обвішаний магнітиками, електрочайник, вона виходить в туалет за водою набрати електрочайник, і ти дивишся на ту обставу кабінету, думаєш, господи, я в кабінеті міністрів чи я в ЖЕКу? Те саме стосується СБУ. Тобто елементарне впорядкування роботи Міністерства оборони, реєстрів і ці так звані ТЦК, СЦ,
тобто воєнкомати, та? Тобто це треба просто впорядкувати, так, під час Романе, війни це треба зробити. Романе, а хто цим повинен займатися? Ну, цим Зеленський повинен займатися. Я думаю, що Федорову можна доручити, його міністерство впоралося б, тільки не Лієву в Міністерстві оборони. Лієв, який опанував 10 мільйонів грантових коштів, не створюючи суспільного телемовника. Це ж окрема історія, вона корупційна. Лієв, як завжди, просто розчинився. А Зеленський теж Федорову повинен говорити, Роман? Я думаю, що тут це менеджмент. Ну, тобто, доручити це міністерству цифровізації можна, тому що там айтішники працюють. І у нас приїжджала Уляна Супрун до нас в Верховину на пізній вечір. Та? І вона каже, ви думаєте, хто працює в Міністерстві цифровізації? Це великий відсоток тих, хто працював, каже, при мені в Міністерстві охорони здоров'я. Хто впорядковував систему охорони здоров'я. І оце от HealthCME, воно з'явилося, і цифровізація охорони здоров'я. Вона ж не з неба впала. Тобто це зробили конкретні люди, впорядкували просто роботу. Тебе тепер ти заходиш в цей профіль, і ти розумієш, ось моя медична картка, ось мій сімейний лікар, ось моя історія хвороби. Це все... Тобто це систематизовано. Хорошо, я вас питаю, Порошенко наказував Уляні Супрун робити HealthCME? Ні, ні. Порошенко наскільки я пам'ятаю, мені розповідали, що Порошенко наказував, приберіть її кудись, цю Уляну Правильно, Супрун. Правильно, так і є, так і було. Тому вона була виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я, а Порошенко наказував більшості Верховній Раді голосувати закон, який би уможливив... Для того, щоб Луценко, який зараз там щось відкриває рота, сів в крісло прокурора. Розумієш? Оце є корупція. І перший, хто відкриває рота проти ініціативи Зеленського, за яку я за, що це треба прирівнювати до державної зради, бо корупцію треба вбити, бо це єдина перешкода у нас на шляху до Європейського Союзу і НАТО. Так от, перший, хто відкриває рота, от Луценко, скажімо, так? Значить, рильце в пуху. Бо я не проти. Ну, я не думаю, що в тебе десь там буде тягнутися корупційний шлейф в своїй діяльності журналістській, в мене або Валентина Гладких. А от у чиновників, там вілку один чого вартий, я перепрошую, який сам самостійно зараз сівся в крісло військової адміністрації. Ну, фактично, самопроголошений. Хоча ще той сєпар. Хоча я вас поверну до ще одного пасажу президента, коли він сказав, що 24-го числа, коли я озирнувся, було не дуже багато людей біля мене. Ну це що стосується Вілкова, який там себе посадив. Так і є. Так і є. Я ж так насправді в стінку вдарилася на початку інтерв'ю, коли я сказала, чуєте, Ром? У мене, я не знаю, наскільки ви помітили, у мене був, ну, я вважаю, що я підслизнулася, коли я сказала, що зараз НАБУ і САП проводить справу по гуманітарці, Укрзалізниця замовляла задорого продукти. І президент такий, спочатку він розвернув свою думку, а він каже потім, а я хочу вам сказати, що 24 числа і в березні всяке різне було. Ну, коли треба було людей годувати і знаходити ці продукти. І він розвернув отак ситуацію на 180 градусів. Я називаю, що я підслизнулася на цьому. Тут є нюанси, до речі. Також не втомлююся про це говорити. Велика проблема рефлексії і ставлення українців до корупції полягає в тому, що те, що ми вважаємо, або громадська думка, або там якась, я не знаю, буденна свідомість вважає корупцію, і те, що вважається корупцією з точки зору чинного законодавства, не тотожні речі. Тобто є речі, які є корупцією з точки зору чинного законодавства, але не вважаються українцями корупцією. Вважаються цілком нормальними практиками. І є навпаки речі, які українці вважають корупційними діяннями, але з точки зору кримінального кодексу це не є корупційною, ну, в якоїсь там, да, протизаконної діяльності. Тому перше, що треба зробити, узгодити ці два шари. Щоб те, що вважається суспільством корупцією, стало корупцією з точки зору кримінального кодексу, і навпаки, те, що вважається корупцією з точки зору кримінального кодексу, було прищеплено суспільству і стало частиною нашої, ну, побутової культури, якщо так можна сказати. Один момент. Другий момент, який походить від першого, це те, що зараз йдеться про державні закупівлі, систему ProZorro. Система ProZorro не унеможливлює зловживання. Система ProZorro лише дозволяє ці зловживання помічати.
Розумієте, да? Тобто, поки коли її не було, ми просто не знали, хто, що, скільки, за скільки купує. А на сьогоднішній день ми це знаємо. Але це абсолютно не унеможливило для чиновників проводити тендера, писати тендерну документацію під конкретних постачальників. І саме тому ми бачимо ті речі, да, коли купують ноутбуки, таке враження, що вони купили акції Apple, а не ноутбуки, розумієте? Але з точки зору закону, а в чому порушення? Ми оголосили конкурс. Відкритий, так? Ну, вийшли кілька суб'єктів господарювання, які відповідали прописаним вимогам. Вони от нам постачають ці ноутбуки. Ми би купили їх дешевше, але не було дешевшої пропозиції, розумієте? Ну, і люди говорять, так ви підіть будь-який супермаркет, а там, я не знаю, мережу, да, яка торгує електроникою, і купіть їх там. А вони кажуть, так, а ми ж не можемо просто піти в супермаркет або в мережу електроніки і купити там ці, як їх називають, ноутбуки, або там канцтовари, або ще щось. Ні, ми тільки на тендерних засадах. І виходить так, парадоксальна ситуація, ви просто подумайте про це, що виходить так, що на підставі цих тендерів, які якраз система яких розроблялася якраз для того, щоб оптимізувати систему державних закупівель, ми купуємо товари і послуги дорожче, ніж могли б їх купити просто на ринку або в будь-якому супермаркеті. Розумієте, що справа? Тобто, то треба це змінювати в якийсь спосіб, але це лежить в іншій площині. Я повторюся, ну сидить хтось там, от ми хочемо купити стільці. Заборонено купувати стільці? Ні, не заборонено. Є якась ринкова ціна на стільці? Є ринкова ціна на стільці. Але ж ми їх купуємо не на ринку, ми купуємо їх в результаті тендеру. От вийшли фірми, які нам пропонують стільці по ціні золотих унітазів. Ну от ми у них і купили ці стільці. І оці всі скандали, які точилися впродовж всього літа, да, про стадіони, про бруківку, про комп'ютери, про що там ще, про папір, канцтовари. Повечерізки і сковорідки. Будь-який державний орган візьміть. Подивіться, хто постачає їм канцелярію. Люди, які постачають їм канцелярію. Валентин, це відомо. Чесно, Валентин, да. От я вам скажу чесно, ви правильно говорите і про канцелярію, тому що знаючи бізнес зсередини, ну, реальний бізнес, що на канцелярії там шалені гроші просто виростають, і це не є секрет для мене і вас, але для багатьох, хто дивиться, це може бути там відкриттям. Тендери – це те, що пропонували створити через систему ProZorro, це правда, це не панацея. Тобто їх треба скасувати, тому що два чиновники могли б в міністерстві, які можуть промоніторити ринок і сказати, ось там треба купити, і вони тоді несуть відповідальність. Отам найдешевший товар. Не треба мені на тендер, щоб приходили, тобто це явка з повинною. Та не треба. От просто сіли, промоніторили ситуацію, все є в відкритих джерелах, і отам от вирішили зробити закупівлю за найдешевшою ціною, порівнявши якість і ціна. ProZorro, Макс Нефьодов, коли приходив до мене на 16+, в принципі, я цю тему вивчав і кажу, Макс, навіщо ж ти наробив, тобто ти не проти корупційну систему зробив, ти зробив друшляк. Тому що стільки дірок, які ти прекрасно знаєш, що вони там існують, тобто ви їх узаконили, і ви прекрасно знаєте, як можна обійти оце все, як можна взяти участь у тендері, як пишуться умови для участі в тендері. Зрештою, як в останню секунду треба натиснути клавішу Enter. От Грішин у нас тут приїжджав, Наталю, ти ж бачила, там вітався з тобою. Да, бачила. Сьогодні поїхав назад. Він сидів тоді, і ми брали участь в якомусь деукціону, одним словом, на здешевлення. Там була пропозиція від на виробництво медіаконтенту ще до 24 лютого, там 5 років, може, тому. І від Грішина залежало, він натисне кнопку на вчасно, і він спізнився на одну секунду. От за секунду до завершення цього тендеру було натиснуто кнопку, де, я не знаю. І ми так програли там участь в цьому редукціоні, так? Все. От тобі дірява система. І для чого ж ти, Макс Нефьодов, якого на руках носили, от як цих всіх антикорупціонерів Лещенко, Найєма і всяку цю шваль, шушеру, яка потім збагатилася вже під час війни і всяких там наглядових радах. Ну де Лещенко, де залізниця, я перепрошую. Або де Укроборонпром, а де Мустафа Найєм. І я не буду толерантний тут зовсім. Розумієш? І от Макс Нефьодов, якого, о, гляньте, бородатий хіпстер придумав таку систему ProZorro. Так, друшляк він придумав. Або ще одне питання, можна я з вами обговорю? Тим було в принципі, придумати, власне, таку систему, яка ніби ProZorro, але це ніяке не ProZorro. Це
корупція просто переведена в інший статус, тобто в іншу форму. Як, знаєш, вода буває рідка, буває в цьому в газоподібному стані, або як лід. Рідка і газоподібна. А можна ще репліку на цю тему? Просто тут також треба розуміти, що дуже багато суб'єктів господарювання не хочуть брати участь у тендерах. Чому? Тому що там, де виникають державні кошти, там виникають більш прискіпливо увага з боку цих державних контролюючих органів. І це ці точно. Мережі супермаркетів залюбки поставили би ці ноутбуки або канцелярію в будь-який державний орган. Але вони не хочуть зв'язуватися з державними закупівлями. Вони нормально заробляють на звичайному споживчому ринку. І отут виникають просто якраз прошарок у цих от корупціонерів, афілійованих структур, які просто знають, що їм нічого не загрожує, бо вони афілійовані структури. І тому вони, в принципі, йдуть в супермаркет, купують цей ноутбук і просто, коротше, через себе продають цей ноутбук, грубо кажучи, в орган державної влади. Бо знають, що вони всім уже занесли, всім подмазали і все інше. Як прописуються тендерні оці умови, пан Роман сказав, там іноді ледь не прізвище прописується вже, да? Що переможець має, повинен мати прізвище або і по батькові там Николаївна, грубо кажучи, я утрирую, жартую. І так, це все є. І ви розумієте, що з точки зору кримінального кодексу ви нічого не доведете, там нема складу злочину. Треба тендер провести? Треба. Ми провели? Провели. Треба було прописати тендерні умови? Прописали? Прописали. Були конкурентні ці, я не знаю, там як це назвати, процедури? Були. Ну так, да, виграла фірма, яка постачає нам стільці за ціною, я не знаю. Ви ж розумієте, Валентин, я вас переб'ю. Ну це ж все рівно ненормально, коли все зводиться до Зеленського. Ну це ненормальний устрій держави, розумієте? Коли там до Зеленський повинен штовхати пінділю, щось до там давати комусь. Зводиться, як у нього іншого вибору немає. Йому треба призначати, тобто делегувати повноваження, про що сказав пан Валентин. Йому треба, не треба, не знаю, там тих посіпак, от, будь-яке відео дивишся, я думаю, промотувати, Єрмак буде чи не буде. Ну, до чого там Єрмак? Ну, він, ну, якщо б він був відповідальний за певний напрямок, мені пояснили, Єрмак відповідальний за цей напрямок, йому доручено це зробити в межах закону. Я розумію. А я вам скажу, я ж ставила це питання. Я розумію. Сказав, 24-го числа не всі були тут поруч, а Єрмак був. Окей, приймається. Я кажу, хай мені пояснять. Я проти Єрмака особисто нічого не маю. Тобто в мене немає якоїсь персональної історії, образи. Проти Порошенка маю. Так, тому що я багато знаю, і ти багато знаєш. От, і Зеленському, якщо ми говоримо про лаву запасних, то потрібно фактично це все діло впорядкувати і сказати, от пам'ятаєш, у вас там було, здається, в етері, коли він представляв команду, так? Яка так. потім не працювала. Так. Так. Дайте мені команду президента, покажіть. Там Федорів залишився звідти, і Верещук. Окей, підходить, але Федорів. Дайте мені зараз команду президента, хто відповідальний за напрямки, коли один на одного не будуть показувати пальцем, і я і не я, і рука не моя. Тому що оця от махновщина, про яку говорили, знаєш, коли кожен має право, ну скажімо, чому коментує якісь події Подоляк? Скажіть, хто у нас буде уповноважений коментувати якісь події? Кожен виходить і щось коментує. От кожен відкриває рот, ніби у нас нічого не помінялося, і політичні шоу далі тривають, ніби Савік Шустер не в Дубаях, розумієш? Тобто ця звичка до показовості, вона має бути відсутня зараз під час війни. Тобто кожен має чітко знати, з якого приводу він має озвучити офіційну позицію. І кожен має взяти, вибачте, лопату в руки і вдосконалити той напрямок там, де у нас є слабкі місця, а їх безліч. А не тирити гроші і казати, ви знаєте, це не я, це мій заступник. Там, знаєш, оце, такого не має бути. І зайві міністерства, їх треба ліквідувати, це точно. І ми говорили про міністерство. Ну, дивись, от Тищенко, знаєш, Микола Тищенко, це ж скандал та останніх днів. Кол-центри. Коля Тищенко, тобто, в принципі, Коля має присісти в результаті цих записів, тому дивіться, що вони потрапили. Теж я спитала президента, президент там відреагував на це. Але знову ж таки, а хто довів, що це Коля Тищенко? Ну, от знаєте, воно це, ж поки це не буде не в суді. Ми маємо доводити. Ну, як це? Ми не прокурори з тобою, до цього є слідство. Коля Тищенко. Це потрапило в публічний простір. А ми знаємо, простір. Він винен чи не винен? Це його голос чи не його ще голос? Раз, я абсолютно не захищаю Колю Тищенка. Я вважаю, що це явище, яке взагалі повинно бути висмикнуто з української політики.
Наталю, я кажу про те, що нам треба трошки помінятися. Для цього є компетентні органи, які не мають. У нас же журналісти теж люблять. Знаєш, от підозру вручили, все, людина вже сидить. Ну, в уяві журналістів і суспільства. Насправді має працювати в зворотному напрямку. Якщо ви підозрюєте, ви маєте довести провину цієї людини, а не людина має виправдовуватися. Тому от я якраз прихильник такого підходу. Я не кажу, що Коля Тищенко винен, я кажу, що записи потрапили в публічний простір. Це значить, що те, що було оприлюднено по закону, Генеральна прокуратура або ДБР може порушити кримінальну справу. Тому що ось вони публічні підстави. Порушити вони кримінальну справу. І у нас мають бути обмежені терміни розслідування, тому що зараз за нашим законом, який був впроваджений за попереднього президента, хочу нагадати, може бути порушено кримінальну справу, і вона буде вічною. Тому що немає термінів проведення кримінальної справи. Да? Що? Да, було і таке. Потім з людини справа списується за роками. Ще одне питання по... Не завжди. По... Я сьогодні... Можна ще тут один нюанс. Якщо треба когось догнати, то не списується, звісно. Валентин, у мене просто мало часу. Або поновлюються терміни, ти ж теж прекрасно знаєш. Або просто є в нього, дивіться, одною за Колю Тищенка. А хто Колю Тищенка уповноважував займатися цими діяннями? У нас є закон України про статус народного депутата України. У нас є закон України про комітети Верховної Ради України. Потім є закон України про регламент Верховної Ради України, де, зокрема, прописана і процедура створення оцих от тимчасових слідчих комісій Верховної Ради України з їхніми повноваженнями. На якій підставі Коля Тищенко, я вам скажу, народний депутат, підмінює собою роботу правоохоронних органів. Він скаже, тому що я народний депутат, я дію від імені народу. Я від імені народу хочу подивитися, що там з лісами, і я від імені народу хочу подивитися, що там з кол-центрами. Ну, відповідь вже зрозуміла. Від імені народу він здійснює свою діяльність в межах наданих йому повноважень. Розумієте? А може він ще піде пологи приймати від імені народу, ні? Може ще там щось буде робити, коротше, він від імені народу. Імені народу робити лише те, що йому надано в межах його повноважень. Це крапка. Якщо тільки людина виходить за межі наданих повноважень, це є підставою для того, щоб притягати її до відповідальності, безвідносно до того, чи робить він це в інтересах народу. Хтось в інтересах народу гвалтує неповнолітніх, хтось в інтересах народу торгує наркотою, хтось порнуху знімає, хтось там, я не знаю, грабує. Все в інтересах народу. Слухайте, це метафора. А насправді це за цією метафорою стоїть певна правова реальність. Реальність, яка говорить саме те, що я вище вже й навів. В межах чинного законодавства і наданих повноважень. Тому чи треба доводити Колі Тищенку провину його? Так, безумовно, треба. Але вона сама по собі не доведеться. Це те, що американські юристи говорять. Між тим, що я знаю, і тим, що я можу довести в суді, є прірва. І слідчі органи мають побудувати місточок між цією прірвою. Да? А коли все село бачило зґвалтування, а прокурори не бачили зґвалтування на відео, розумієте, що вам ще треба побачити, то виникає запитання, що ви, якщо не можете довести зґвалтування, то як? Що вам заважає це зробити? Може, ви не хочете? Треба, щоб набрав Зеленський, очевидно. Так само, як з воєнкомами, розумієте, було. З воєнкомами так само історія. Тобто, є речі, які, грубо кажучи, навіть з тим, кого пан Роман згадав, що тихенько в ліс пішов. Він-то хотів тихенько піти в ліс, але він туди не дійшов. Бо для нього ця історія закінчилася погано. Може, не настільки погано, наскільки вона могла б закінчитися, але сказати, що він, пішов тихенько в ліс, ні. Він пішов тихенько слідом за російським кораблем, з достатньо важкими для себе наслідками. Але я повторюся, якщо не було постійно суспільної уваги, якщо б не було цього тиску, то чомусь правоохоронні органи, слідчі органи, якось не дуже палали бажанням доводити, точніше збирати доказову базу. А потім прокурори чомусь не дуже воліють доводити з позиції обвинувачень. Я дивлюся зараз на оці всі скандали, які виникають. У мене реально виникає запитання, а прокурори з якого часу почали виконувати роль адвокатів? Це з якого такого часу вони почали, по суті, грати на ролі захисту не обвинувачення, а по суті, обвинувачених? Що це за прокурори? Прокурор має приходити в суд, я зараз дивлюся, знову ж таки, це історія з Голосіївським судом. Це прокурор має довести необхідність тримання людини під вартою.
Якщо суд випускає людину з-під варти, це про що означає? Це означає, що прокурори не змогли довести необхідність тримання людини під вартою. То в мене питання не до судів, в мене питання до прокурорів. Розумієте? Якщо прокурори перекваліфіковують статті, якщо прокурори просять менше покарання. Слухайте, я щось взагалі, може щось я не розумію в роботі прокуратури, але мені здається, що це дещо хибні підходи. Тому відповідаючи на ваше запитання, тепер же, да, відмотуючи трохи назад, Зеленський не повинен це робити в ручному режимі, у нього нема цих повноважень. Більше того, якщо він тільки почне це робити, то ті люди, які зараз кричать голосніше за інших, чому він нічого не робить, почнуть кричати, що він почав втручатися в роботу і тих органів, які роботи, які вже так відбувається з вчорашнього вечора. Так, а як це вирішити проблему? Дуже просто. Призначити в межах наявних у нього повноважень на ці посади тих людей, які будуть вмотивовані робити цю роботу без його особистого втручання. Розумієте? Не треба розказувати генеральному прокурору, що робити. Не треба розказувати Малюку, що робити. Міністру внутрішніх справ не треба розказувати, що їм робити. Туди просто треба призначити людей, які будуть знати, що робити. І як ми будемо знати, чи вони це роблять, чи вони не роблять? І отут є прекрасна фраза якогось філософа, я не пам'ятаю прізвище, але фраза дуже класна. Нема справ важливих і неважливих. Є справи, в які підтверджують буття, і є справи, які його заперечують. Нема дрібних кримінальних справ, розумієте? Нема дрібних скандалів. Є те, що підвищує нашу довіру до органів держави, і є те, що руйнує нашу довіру до органів держави. Розумієте? 25 успішних випадків роботи, там, я не знаю, правоохоронних органів розбивається об одну історію з груповим зґвалтуванням. Розумієте? 25 успішних чи 30, я не знаю, ув'язнених корупціонерів абсолютно розбивається об одну провальну справу, про яку будуть говорити всі журналісти. І це в суспільстві якраз і формує оце от негативне емоційне тло. Тому, колеги, треба працювати і демонструвати ефективність в кожній справі, розумієте? Безвідносно до того, чи це сталося у Києві на Печерську, чи це сталося в якомусь селі на Закарпатті. Ще одна теза – вибори. Я б хотіла цю тезу з вами обговорити насправді. От, тому що, значить, я і ставила так питання, як ви сказали. Одні кажуть, що, значить, вибори – це погано під час війни, другі кажуть, що не можна позбавляти українців виборчого процесу, тому що це демократія і так далі. І от між цими двома, значить, що суспільство і шалагей дається наше. І слухає то одних спікерів, то других, і не знає, на чий же ж бік пристати, в залежності від того, хто гучніше кричить. Але сьогодні Микола Давидюк в одному з ефірів сказав, ну, ми повинні ставитися до Зеленського як до екса. І, звісно, я вам скажу, що мене тригернуло. І я думаю, тобто вимоги, значить, у суспільства до нього як не до екса, а ставитися, ми, в принципі, там, він свою справу зробив, Мавр, та Мавр може вже йти гуляти. От, ну, і так хотілося б, звісно, знати вашу думку на цю тему. Хто перший почне? Давай, керуй. Ну, мабуть, пане Романе, бо я ж тільки що говорив. Ну, добре, якщо так. Я тут дотримуюся дуже простої точки зору, я не хочу тут встрявати якусь полеміку. Є закон. Як говорило гасло однієї політичної сили свого часу, закон один для всіх. Так? Потім з'ясувалося, що в них свої закони, ну, то менше з тим. Так от, я за дотримання законів. Закони нам говорять, що під час воєнного стану вибори не проводяться. Ну, от ось така історія. Хоча будь-який закон – це рішення політичне. Його ухвалює Верховна Рада. За процедурою, як мало бути, має відбутися засідання РНБО, потім рішення передано президенту. Президент може подати зміни до закону або новий закон, але це не зміни до Конституції. Тому що під час воєнного стану Конституцію міняти не можна. І ухвалюється політичне рішення Верховною Радою про проведення або не проведення виборів. З практичної точки зору, у мене теж позиція дуже проста. Вибори, як під час воєнного стану, провести надзвичайно важко. Тобто потрібно тоді звести реєстр виборців, ті, хто опинилися, бо у нас українці роз'їхалися по всьому світу, ви це прекрасно знаєте.
І це теж треба врахувати. Тобто це серйозна робота, знову-таки, по визначенню наявності ресурсів, тобто виборчих ресурсів, потім проведення необхідних змін в законодавство, і потім на здоров'я проводьте вибори. Хоч в дії, це, от, в принципі, неважливо вже. Воно просто має бути опрацьованим, готовим рішенням. Відповідно до поточного законодавства вибори провести неможливо. От об'єктивні вибори провести зараз неможливо. Ну, це глухий кут, і законодавство ми змінити не можемо, правильно? Правильно, так. Я кажу, за поточне законодавство, якщо брати просто на практику, переносити, як би там не говорили щось європейські політики. Мені, на їхню думку, в принципі, вона мені байдуже, скажімо так. Подякуємо 150 разів нашим партнерам, щоб ніхто не ображався там. Але все одно їхня думка мені байдуже, бо я живу в своїй країні. І я виходжу з точки зору громадянина країни. Патріота цієї країни. Я нікуди не спетляв з цієї країни, хоча мав таку можливість і матиму далі таку можливість. А я не хочу. Так от, з точки зору логіки, треба дотримуватися законодавства або вносити зміни, або готувати інше, якесь рішення, яке дозволить провести вибори. І не зважати на те, що говорять єврочиновники або там американці і так далі. Це наша країна, нам в ній жити. Якщо Зеленський хоче провести вибори, нехай дає готове рішення. Знов-таки, для цього йому потрібна лава запасних, тобто потрібна команда, яка його може приготувати це рішення, не він особисто, прорахувати того самого Федорова або його команду взяти. І якщо Володя хоче зістрибнути з відповідальності, тобто з посади президента, бо в мене перше таке враження склалося, що про вибори, якщо він говорить, ну, нехай вибирають когось іншого. В нього ж є право не брати участь у виборах. А якщо він в них братиме участь, то я вам кажу, просто це теж очевидно, що він в них переможе, тому що в нього найвищий рейтинг. Хто переможе? Юлія Тимошенко? Арсеній Яценюк? Бойко? Порошенко? Хто? Ну, той, хто покажіть був в центрі, пальці. Той, хто був в центрі обкладинки журналу. Притуле, я сумніваюся. Насправді, це, знаєш, обкладинка, ми вчора... сперечалися з цього приводу там з Грішиним. Я кажу, ну для чого таке робити, я погано розумію. При всій повазі, я не маю ніякого там негативу до фонду «Притули», ні до «Повернись живим». Ми говорили про волонтерство, ні, про як розподіляються кошти. Я просто не хочу це виносити на поверхню, та, бо зараз не час про це все говорити зовсім. Кожен робить те, що може робити. І так, когось що, там змішувати... Я просто кажу, що ми це обговорювали. У нас досить палка була дискусія. Але ми не будемо це виносити в публічний простір. Ну, тому що ви нам не в ефірі кожному треба... Угу. Ні, це не в ефірі. Це за столом, за вечерю. Угу. І кожен має робити те, що він може зробити максимально ефективно на своєму місці. От така от є у нас задача. Бо я тут в Верховині, знаєш, воно так здається, що я тут на курорті. Ну, я тут більше працюю, ніж би я в Києві працював, насправді. Мало того, приїхали двоє хлопців, один наш, Саня Глиняний, який з фронту в відпустку приїхав. Що, знаєш, як ти думаєш, дитина що робить? Ну, як дитина, 27 років. Він спить. Він спить і не чує повітряних тривог і вибухів. А другий, Євген Гнаток, приїхав, який оцей 22-річний конструктор наземних дронів. Я з радістю, це, знаєш, вже батьківська радість, бо, типу, хлопці треба нагодувати, типу, може десь одягти, десь забезпечити, тому що вони того варті. І я, власне, але якщо про вибори, я вже позицію сказав, що кожен має бути ефективним і не треба придумувати оці от конструкції якісь і обговорення ні про що. Тому що у нас є закони України, їх треба виконувати, у нас є конституція, яка є, її треба виконувати. І президент має дотримуватися законів і конституції, як і все суспільство. Все, дуже проста формула. Ну, частина якщо суспільства зараз почнуть говорити, що але ж це західні партнери вимагають у Зеленського провести вибори. Ще раз кажу, не зважати на західних партнерів. Вони натякають йому на його вимагати. Обіцянку. Вони не можуть вимагати. Роб, ще раз, є закон, його треба дотриматися. А якщо вони зроблять так, ось вам зброя вибори, в обмін на що? Дайте готове рішення, як це в межах закону зробити. І щоб це було здійснено, а не просто на папері. Бо це буде як референдуми в ЛДНР. Ну, це може бути як вибори в Молдові, коли дуже багато молдаван, які за межами Молдови, голосують, не знаю, там в чому вони, в їхні якісь дії, чи вони приходять на, от для мене це секрет. Ще раз кажу, Наталю, я не знаю. Їх же багато тобто, заробічан рішення можна, насправді рішення практичне
здійсненне, його можна знайти, його треба опрацювати. А за поточними законами, з поточною дією, це неможливо. Добре, тому що я тоді закони спитаю. Передбачають формування виборчих комісій. Бла-бла-бла, я бла-бла-бла, бла, у нас окуповані території. Треба, ну, вибори взагалі? Треба чи не треба? Вибори от зараз. Вибори взагалі – це дуже корисний інструмент. Вибори взагалі треба. І навіть під час воєнного стану, але це треба, це вимагає внесення змін в законодавство і винайдення, фактично винайдення того механізму практичного, реального в реалізації. От я це ж сказав, в принципі. А так, хорошо, я тоді, за демократію, тоді за демократію, але нормальну демократію. Роман, яку проблему вирішують люди, які кричать бігом вибори, бо це значить утискання наших прав? Якщо ви кажете, що вони вирішують проблему власної неспроможності. Вони вирішують проблему власної неспроможності, і вони просто хочуть повернутися в політичне поле. Ось що ці люди хочуть. Вони в хаосі, в такому хаосі, і вони будуть за всі вибори. Розумієш? Коли у нас треба змінити виборче законодавство, має бути ценз явки виборців на виборчу дільницю. Бо так у нас клички стають мерами. Або там мамаї в Полтаві мерами стають, коли проголосувало 13% населення. 13%. І з 13% більшість проголосувало за цього покидька. А має бути виборчий ценз. Тобто, якщо люди не прийшли на вибори, значить вибори не відбулися, значить вони не хотіли, ви їх не заохотили, значить погані кандидати. Так само, як і, вибачте, стосовно проти всіх. Бо я на цих виборах останніх, які були, я не голосував ні за того, я зіпсував бюлетень. Але в мене має бути право не обрати когось. І це теж має бути цензом. Ну, тобто, от якщо ніхто не набрав більшості, значить ви йдіть в посадку тепер, друзі, значить мають бути інші кандидати, тому що виборцю ви не подобаєтеся. Мені не треба обирати поміж гівном і гівном, бургером з гівном, розумієш? От як казав, чи як казав цей, хто у нас обоз очолює, господи, неважливо. Він казав, ви обираєте, типа, клізма з патефонними, типа, голками, чи бургер з гівном. Ось от у нас такі президентські вибори. Розумієш, а я не хочу такого вибору, я хочу якісного вибору, я хочу бачити якісних кандидатів. А це еволюційний процес. І тут я от Зеленському зараз не можу закинути, мені напишуть знову там, ти з'єбобік і так далі, що я бачу його трансформацію, ми ж з цього почали. Що це подорослішання, яке відбулося, і усвідомлення, яка це посада, що це не кіно. І його дії мене на поточний момент в своїй більшості задовільняють як президента моєї країни. Іншого президента в мене немає. А всі, хто скачуть довкола з бубнами там, то для мене це персонажі з минулого. Ну, тобто, такі, знаєш, зомбі-апокаліпсис. Замість того, щоб зробити щось, гаечний ключ, я передав, і там, або я передала, знаєш. От ми щось передаємо на фронт, ми ж це не кричимо на всю Іванівську, що от ми допомогли настільки-то. Тобто, не вішаємо собі медальку. Ну, цим взагалі не можна пишатися. Тому що це твій обов'язок в тилу тримати фронт. Ну так. І не треба тут робити цирк. Все, сказав. Доповідь закінчена. Ну, якщо дозволите, я спочатку хотів би тут додати ще трохи про роботу, ну, зокрема, і волонтерів, про яких пан Роман не став деталізувати. Я думаю, що ми, в принципі, розуміємо і здогадуємося, що мається на увазі. Є таке поняття, як негативні екстерналії. Тобто це, грубо кажучи, побічний продукт тієї чи іншої корисної діяльності. Ну, умовно кажучи, там економічне зростання, воно все одно з необхідністю пов'язане, наприклад, з погіршенням екологічної ситуації. Принаймні, на певному етапі. Ну, да, бо там вичерпування якихось викопних ресурсів і тому подібні речі. Тому було б дуже дивним, якщо б ми думали, що під час війни нема негативних екстерналій. Тобто завжди вони є, тобто і це імпліцитно закладено, це іманентне явище, це навіть не тому, що люди погані, чи інститути недосконалі. Навіть якщо б люди були досконалими, а інститути просто неперевершеними, все одно б виникали негативні екстерналії. Оці от побічні продукти, все одно б виникали якісь десь утискання прав, все одно б виникали якісь там некрасиві, да, тобто негарні речі. Це неминуче, це не можна, ну, як би сказати, відсепарувати. От буквально вчора, да, була інформація, ну, я просто побачив її, здається, якісь в західному ресурсі оприлюднили про те, що знайшли якісь масові поховання нацистів, які були розстріляні бійцями французького супротиву.
Ну, і типу того, що це от дивіться, вже типу, війна нібито закінчилася, а вони там розстріляли цих там нацистських солдатів. Ну, тобто це не красиві, не гарні речі, але ми їх не зможемо пробрати, на превеликий жаль, з нашого буття. Да? Тобто не може бути щось тільки класним, і щоб туди не було ну, якогось такого присмаку гіркоти і смутку. Да? Як би це по-філософськи не звучало. Це стосується і управління державного, це стосується волонтерських організацій, це стосується і окремих волонтерів, і вояків. Да? Тобто ми то звикли дивитися, ну, на наших захисників, ну, як, да, тіпа, там, це ще з 14-го року, да, там, як кіборги, як лицарі без докорів сумління. Ні, це звичайні люди. Звичайні люди, які роблять незвичайні речі в незвичайних обставинах. І ми маємо здогадуватися, якою ціною вони це все роблять і чого це їм вартує. Але це звичайні люди. Треба усвідомлювати зі своїми кращими сторонами, зі своїми гіршими сторонами, з моральними чеснотами і з моральними вадами. І вони є частиною нашого суспільства. Вони плоть від плоті, кров від крові. Від нас кожного, розумієте? Тому оці от, знаєте, такий моральний ригоризм, який деякому притаманний, ну, я розумію, що цього треба прагнути як стандарту, як ідеалу, але навряд чи можна досягнути. Це один момент. Щодо виборів тепер. Насправді, в виборах зацікавлена лише дві категорії людей. Одна з них внутрішня, інша зовнішня. Внутрішня – це політологи, політтехнологи, журналісти, ну, себто всі ті, хто на тому непогано наживається. І якщо ми зараз подивимося, хто найбільше про це говорить, то найчастіше це лунає якраз з вуст представників нашого цеху. І їхню мотивацію я прекрасно розумію. Мабуть, як казав класик, поізнасілість. Трошки за цей період і дуже хочеться, як би мовитися, повернутися до цього, до цих жнив, я би так це сказав. І друга категорія людей, які зацікавлені в виборах, це зовнішні чинники, які зацікавлені навіть не стільки в тому, щоб Україна продемонструвала свою демократичність шляхом проведення виборів, бо насправді вибори – це не єдиний спосіб демонстрування демократичності. І зведення всієї демократії винятково до електоральних якихось процедур – це є величезною помилкою. Чому вони в тому зацікавлені? Вони зацікавлені в тому, щоб на сьогоднішній день, можливо, з'явився якийсь... Ну, зробити Зеленського більш гнучким і поступливим у багатьох, можливо, моментах, на які сьогодні він не готовий піти. Бо маючи, грубо кажучи, достатньо високий рівень суспільної підтримки як президент, і маючи пропрезидентську більшість в парламенті, зрозуміло, що він може собі дозволити, ну, проводити більш самостійну і не гнучку позицію в багатьох аспектах. А якщо відбудуться вибори, да, то ну, швидше за все доведеться формувати коаліцію. Ми це прекрасно всі його розуміємо. Зроблять Ющенком. Да, і є велика ймовірність того, що якраз йому він стане там Ющенком, да, або там кимось. Що, а Ющенко, країну Вуликом при всій повазі. Да, з усіма, так би мовити, потенційними наслідками. Можливо, це дійсно полегшить схвалення якихось рішень. Можливо. Але чи будуть ці рішення на користь для української державності? Ну що, Ром, що не так, чи що? Питання дискусійне. Я закінчу, якщо дозволю. Ти перебуваєш? Валентин зараз. Просто, ну, просто сидить, да? У нас хата, в якій ми живемо, називається Веселий вулик, розумієш? Ну, а, то, ви в цьому смислі? Бо ви тому, так усміхнулися, я подумала, що та, у вас вибачте, реакція Валентин. На це. Ні, Веселий вулик – це нормально. Це демократія. Тобто це повинні... А я просто повторюся. Демократія не зводиться лише до виборів. Зведення демократії лише до виборів – це дуже обмежене і хибне тлумачення демократії. Є купа інших чинників і параметрів, які дають нам можливість витлумачувати той чи інший політичний режим як демократичний. Але, повертаючись тепер до інших категорій, давайте подивимося, хто зацікавлений в виборах в Україні. Ну, «Слуга народу» зацікавлений в виборах? Ні, не зацікавлені. Чому? Тому що прекрасно розуміють, що ну, значна частина з них більше депутатами ніколи не стане. Зеленський зацікавлений в парламентських виборах, усвідомлюючи, що сформувати пропрезидентську монобільшість йому навряд чи вдасться. Не зацікавлений. Це ті з влади. Подивимося опозицію. Зацікавлений Порошенка в виборах? Ні, не зацікавлений. Бо він вже в парламенті. Він так само усвідомлює попри свою риторику пафосною, що покращити свої результати він не зможе. Можливо, перед ним відкриються якісь перспективи в коаліційній діяльності, але навряд чи.
Ну, бо навряд чи хтось буде укладати коаліцію з людиною, яка демонстративно, принципово і послідовно позиціонує себе як опозиціонер. Цебто це не зрозуміють ані його виборці, ані виборці тих, з ким йому доведеться укладати майбутню коаліцію. Тобто також не палає бажанням. Тимошенко хоче йти на вибори? Вона може покращити результат? Ні. Знайти спонсорів, організувати виборчий процес, витратити купу грошей і прийти до стартових умов? Ну, я думаю, що це дуже нераціонально. Той же самий Бойко. Він на сьогоднішній день готовий йти на вибори? Ні, не готовий йти на вибори. Чому? Тому що наразі він вже є в парламенті. Ми говоримо не про тих. Валентина, ви говорите не про тих, мені здається. А я до тих зараз. Мені здається, що треба, щоб лунали прізвища Ахметов, готовий йти на вибори? Фіала, готовий йти на вибори? Так, я до них. А що, у нас щось змінилося? Ром, я що, не права? Ні, дивіться, я зараз... Фіала якраз готовий, тому що за Фіалою стоїть Пінчук. Розумієш, ну і тут от я... Повертаюся до старої тези, що ти кажеш про Притулу. Я нічого поганого не можу сказати про Притулу, але хто за ним стоїть, от як би він це не спростовував, але за ним стоять нам зрозумілі люди. Та? Тому чому з'являється така обкладинка НВ? НВ – це Фіала, за Фіалою стоїть Пінчук. От вам вся нехитра схема. А у Пінчука зять Кучма. Ну мене оце от не вдовільняє. От до Кучми я маю претензії. Навіть до Пінчука не маю особливих претензій. Знаєш? І до Фіали теж. А от до Кучми маю. Тому що під час його президентства мене позбавили роботи. Тому що про нього можна було говорити як про небіжчика. Або нічого, або добре. І мене вигнали з каналу СТБ. Бо була жорстка цензура. І тому до Кучми маю претензії. Так от, не знаю, Валентин перераховує всі політичні сили. Я насправді не бачу потенційну притулку. Розумієте, в чому справа? Так, вибачте. Ну, Притула потенційно може, тому рівень довіри. Можуть волонтери. Ну, от, скажімо, Тарас Чмут, якщо вони організують політичну силу, та вони, ну, фактично до них є висока довіра. До військових висока довіра. Якщо дозволите. Тобто, Голос точно не зацікавлений в виборах, бо це останнє їхнє присутнє в парламенті. Тобто ви бачимо, що серед тих людей, які сьогодні представлені в парламенті, вмотивованих і зацікавлених у перших виборах, нема. Ну, зрештою, будь-який депутат, який стає депутатом, попри те, що низькі зарплати, важка робота, великі стреси, випхати просто нереально. Тобто кожен, хто туди всів свою дупу, хоче, щоб його дупа там сиділа до смерті. Тобто зрозуміло, що у парламенту нема, у жодного парламенту в світі ніколи нема внутрішніх потреб і мотивів йти на вибори. Відповідно, дивимося до тих, хто зараз не є в парламенті. Зокрема, і тих персонажів, які згадав пан Роман. Справа полягає в тому, що навіть якщо у них є бажання туди йти, навіть якщо є бажання у тих людей, які їх підгодовують або хочуть використати для досягнення своїх цілей, яких цілей трохи пізніше, у цих людей на сьогоднішній день нема можливості йти на вибори в плані тому, що вони не є оформлені. І от пан Роман про це сказав. Да? Якщо Чмути, всі інші, да? Тобто зможуть домовитися між собою, да? Створити партію, погодити список, знайти спонсорів, да? Чи так, просто з гуманітарних міркувань хтось віддасть мільйони доларів, скажуть, ви гарні хлопці, і тому йдіть на вибори. І ми вам не будемо впарювати ваші списки якихось покидьків, які будуть представляти в ваших списках і в парламенті наші інтереси. Да? Думати, дуже легко це буде все погодити між ними. Дуже вони класно домовляться між собою? Ні, не домовляться. Наступний момент. А чого ми взяли, що вони всі опиняться в лавах однієї політичної сили, а не будуть кооптовані різними політичними силами? От я впевнений, що всі ці волонтери, всі ці військові популярні і знакові опиняться в лавах різних політичних сил. Я підписуюся під цим. Ми бачили це вже в 14-му, 15-му. Ну, тому що зараз деяких відомих волонтерів не можна всадити за один стіл, так, щоб ви розуміли. Так я це якраз прекрасно розумію. І вони на сьогоднішній день, може, і хочуть йти на вибори, але вони не готові йти на вибори. Бо вони можуть бути неприємно здивовані результатами цих виборів. Це може бути епічний фейл для них. Тому, насправді, якщо ми так подивимося прагматично на історію з виборами, то драйверів особливих нема. Тому те, що вчора казав Зеленський, він же пояснював, що він розмови веде із американцями, і з європейцями, і ставить їм цілком конкретні питання щодо модальності проведення цих виборів, як їх організувати.
І чесна відповідь полягає в тому, що більше, ніж проблематично. І от тепер, усвідомлюючи те, що організувати гіпотетично можна. Гіпотетично. Але наступне питання – а на хіба? Заради чого? Ну, що ми можемо вирішити в результаті проведення виборів? І відповідь є очевидною. Насправді, за великим рахунком, ну, якихось соціально значущих проблем ми не вирішимо. Тобто це просто є, ну, як можливість десь скинути пару, комусь заробити, комусь посперечатися. Я собі уявляю навіть не тільки виборчі дільниці там на фронті, я не тільки уявляю собі спостерігачів там, а я хотів би побачити там передвиборчу агітацію ще. Як це ми собі уявляємо? Ну, і виборців ще, виборців. Так, да, і ще є один нюанс. Це правильно, і в нас просто, я доповню, що у нас відсутня просто політична конкуренція на поточний момент. Тобто, якщо так, вона має місце, то вона виглядає карикатурно і чесно, виборці, тобто просто пересічні українці від цієї політичної конкуренції в умовах війни, вони плюються. Тому що той, хто припускається до політичної конкуренції, виглядає як клоун. От і все. І от я тут повністю погоджуюся. А люди розуміють, що вони виглядають як клоуни? І що у нас комік і політик помінялися місцями? Вони розуміють це? Може, ми в власних бульбашках перебуваємо, може, ми не знаємо. Ні, ми не перебуваємо. Ні, я ж просто з людьми спілкуюся. Це не бульбашка, Наталю. Ну, тобто, це пересічні українці, вони плюються в буквальному розумінні. У них негативне ставлення. Це прості люди. Українське суспільство вирішує зараз іншу проблему. Для більшості абсолютної українців пріоритетом є завершення війни перемоги. І наступне питання, чи проведення виборів нас наближає до перемоги? Відповідь очевидна – ні. Жодним чином не впливає на цей процес. Тому ті політики, які сьогодні так жвавенько, да, сидять ці Яценюки і всі інші, да, розказують там Разумкові і тому подібні речі. Про що ви розказуєте? Вас цікавлять вибори, більше вони нікого не цікавлять. Чому вони вас цікавлять, я розумію. Дуже хочеться кортить повернутися в велику гру, як сказав пан Роман. Але це мене не цікавить. Мені не потрібен Яценюк в політиці. Да? Мені потрібна зброя F-16, мені потрібна внутрішньополітична консолідація, мені потрібна модернізована армія. Мені потрібно все те, що допоможе перемогти. А всі ці люди не потрібні, да, це їхні особисті інтереси, особисті амбіції. І я не бачу, чому ми маємо робити дуже складні, небезпечні, наголошую, проведення виборів в умовах війни, крім всього, є ще дуже небезпечним механізмом. Бо хтось сказав з класиків, вибори – це латентна громадянська війна. Навіть в умовах демократії, розвиненої демократії. Рівень протистояння в суспільстві ніколи не буває настільки великим, як до виборів і під час виборів. Нащо? Заради чого? Просте питання. Заради чого? Чому це потрібно західним партнерам? Я вже сказав. Чому це може бути потрібно деяким місцевим цим ділкам? Також зрозуміло. Бо дійсно в їхніх очах Зеленський стає дедалі менш залежним від них і дедалі менш контрольований ними. Тому, звичайно, їм би хотілося б мати якісь інструменти, за допомогою яких вони б могли унеможливити певні кроки. Те, що вчора казав Зеленський, відповідаючи на ваше запитання, про, наприклад, націоналізацію деяких об'єктів енергосистеми. Як ви думаєте, це схвально сприйняли люди, які відчули, чиї це можуть бути об'єкти? Як вони цьому можуть завадити? Як вони можуть це завадити? Ну, тільки ще більше давати бабла, грубо кажучи, цим всім, я не знаю, блогерам і тих, хто до них ходить, щоб вони розказували про те, що треба вибори провести. Їм це все треба. Ні, я просто вам нагадаю, що до війни ці люди готували... Просто. Валентин, я нагадаю, що ці люди до війни готували імпічмент Зеленському. Так, і час від часу були віялові відключення. У нас так точно. Можливо, навіть державний заклад вони готували. Також. Давайте і про це не забувати. Але це предмет вже до спеціально навчених компетентних органів. Тому, підбиваючи підсумок, насправді, сьогодні говорити про вибори, і люди, які говорять про вибори на повному серйозі з українського політика, це дійсно ті, про кого пан Роман сказав, що це навіть не клоуни, бо нас же ж, якби це слово набуло іншого звучання. Це люди, на яких дійсно суспільство дивиться з нерозумінням і сприймає винятково як цинічних покидьків, які переслідують свої власні інтереси, які не мають нічого спільного з інтересами суспільства. Розумієте, в чому справа? От що ключовий момент. Чи ці люди спроможні це усвідомити, от як ви спитали? Я схильний думати, що ні. Я впевнений, що Яценюк і далі вважає... Ну, це відповідь однозначна. Ні, вони цього не усвідомлюють. Україну. Але це не так.
ще для наших глядачів остання репліка. Політичні мерці, да, вони так само, як і звичайні мерці, не воскресають. Воскрес тільки один, да? Це Ісус Йосипович Христос. А всі інші, якщо повстають, називаються зомбі. А зомбі не бувають добрими. Все. Тобто давайте, ми перегорнули цю сторінку нашої історії, ми прибрали з політичної мапи України у цих всіх нащадків пострадянської політичної еліти, і давайте, нехай вони там і собі тихенько покоються в могилах. А та якщо хтось хоче дозволити їм повстати з могил, то я повторюся, зомбі не бувають добрими. Треба рухатися далі. Все, крапка. А на сьогоднішній день, як я вже казав, старі вже не повернуться, а нові ще не визріли. Розумієте, в чому справа? На сьогоднішній день вони старі не можуть визріти. Як би вони про це не розказували? А нові ще не готові. Вони не визріли. Вони не можуть визріти. Я от хотів доповнити просто двома словами, що для того, щоб визріли, такий то є потенціал в Україні. Якщо він не загине на війні. Та? Тому що багато серед моїх знайомих мене калатає щоразу, якщо люди не виходять на зв'язок. Там. Тобто я переймаюся за... Це не мої родичі, це просто мої знайомі. Так от, коли закінчиться війна, вона закінчиться рано чи пізно. І зрозуміло для нас, будемо оптимістами або реалістами нашою перемогою, Україна має вдохнути і видохнути спочатку, а потім люди мають проявити себе. Бо ті, хто вчорашній день, про яких Валентин говорив, їх не сприймуть уже точно 100%. Вони себе зараз поводять як клоуни, вони все поводили до війни як клоуни. І ми, війна показала, що вони таки реально клоуни. І це абсолютно нещирі люди. Нові сили визріють, але під час війни вони точно не визріють. Тому що Україна зовсім в іншому стані. Не цікавить нікого політична конкуренція, яка в принципі відсутня, і це природньо. І по-друге, люди думають, якщо одним словом, не про вибори, а про власне виживання. Оце от важливо для всієї країни. Країна думає про виживання і про перемогу, ясна річ. І все проста формула, яка дає відповідь, що ці вибори нікому не потрібні, людям з критичним мисленням і здоровим глуздом, і патріотам України на поточний момент. А так, я за демократію. Я за вибори. Але дайте вдохнути, видохнути, тому що у нас трошки інші задачі зараз стоять. Мене не цікавить. Я ценю, між іншим, в Америці, якщо я не помиляюся, і звідти дає поради, що робити. Сеня, де стіна? Стіна, де, Сеня? Діч. Повністю погоджуся. Пріоритетність задач має бути, розумієте? Пріоритетом є перемога у війні. Все, вибори. Знаєте, для того, щоб була демократична держава, треба, щоб ця держава була. Пріоритетом збереження держави. Да, щоб не сталося так, що нам не буде що демократизувати. Щоб не сталося так, що нам не буде де проводити вибори. Щоб не сталося так, що у нас будуть політики без держави, в якій цю політику треба реалізовувати. Будуть сидіти в екзілі потім і писати мемуари, розказувати, як ми хотіли там, я не знаю, зробити як краще, а вийшло як завжди. Але єдине, що оптимістично. Що мені здається, що те, що ми сьогодні зараз говоримо в останній частині, ну воно цей мейнстрім сьогодні в суспільстві, і більшість людей абсолютно зараз не переймається цими всіма, я не знаю, спробами поговорити про партійні кольори. Те, що Зеленський вчора говорив, да, сьогодні є тільки два кольори: жовтий і синій. Ти або жовтий і синій, або ніякий, бо тебе просто нема. І це стосується не тільки політиків, це стосується і суспільства. Тобто ми заходимо в Фейсбук, там можемо один з одним сперечатися онлайн. Але в офлайні ми абсолютно, коротше, з одного боку, і рівень єднання... Так, він класно це сформулював. Тому... Я навіть вже в Фейсбук не заходжу, вам було цікаво. Мені вже в Фейсбуці не цікаво. Ні, ну, а де у вас Твіттер? В соціальних мережах, давайте так скажемо. Тобто тут, ніде? Ну, тому ці всі дискусії, вони спекулятивні, так. І вони настільки відірвані від життя. Я вам скажу своє відчуття. Наталю, мене соцмережі мало цікавлять, насправді, останнім часом зовсім. Ні Твіттер, ні Інстаграм, нічого. От людей бачиш, спілкуєшся. Ну, ви знаєте, насправді, з нас трьох, напевне, ви найбільше зараз ближчі до людей.
Тому що Київ – це все-таки не те місце, де ви знаходитеся. В Києві бурлить всяке різне. От, ми теж з Валентином в своїх бульбашках перебуваємо, в залежності від того, там, від цієї гризні, яка відбувається паралельно фронту. А от якраз більш дотичнішої людини, ніж ви, до людей серед нас і немає. Ви, ну, я не сижу, ми їздимо. Можна репліку ще, якщо дозволите? Давайте не будемо лицемірити і себе обманювати. Українців вибори і в мирний час не дуже цікаво. Ну, за великим рахунком. Ні, не скажіть. Що, не будемо? Ні, не скажіть. Ну, ні, ми дивіться, давайте, ну, ви... згадаємо все-таки 19-й, ну, їх цікавили. Ні, чекайте, це є флуктуації, це спалахи. Але загалом, якщо ми подивимося, да, от те, що говорив Роман, що там 13% вибирають собі мерів. А всі інші вважають, що це неможливо. На превеликий жаль, в Україні дійсно є глибоке переконання, воно є хибним. Але воно є в суспільстві. Це як фраза американського політолога, да, що якщо б вибори щось змінювали, їх би вже давно скасували. І люди в Україні дійсно, ну, в своїй масі переконані в тому, що вибори нічого не вирішують. І дуже важко їх насправді змусити прийти проголосувати. Це треба, ну, для того існують там політтехнології. Але загалом, я ж подивився, навіть в мирний час вибори – це не те, що викликає там природній інтерес. Це той інтерес, який потім політтехнологи підігрівають. Це так. Да. Але загалом внутрішньої потреби до виборів у українців якось нема. Майдани – да. Майдани ми сприймаємо більш дієвими і ефективними. Але це якраз і є свідченням того, що демократія поки що не є функціональною повною мірою в Україні. Але це предмет іншої дискусії. Так, учасники майданів. Дворазові учасники майданів, чи як вас назвати. Так. Ну, я вам скажу, я колись, значить, чула інтерв'ю Ахметова, і з ним сидів футбольний журналіст його, який там постійно, якщо Ахметов видавав інтерв'ю, а він же ж не часто дає, то він давав саме тому журналісту. Денісов. І він дуже цікаву форму такого брав, він казав: якщо б ви мене спитали, чи збираюся я міняти того тренера на того тренера, а Денісе мовчить, він каже: ну, спитайте мене, Денісе каже, чи збираєтеся ви міняти того тренера на того тренера? Він каже: так от, я вам відповім. Так, і, значить, от все інтерв'ю було в такому: якщо б ви мене спитали, а ну спитайте мене. І Денісе так, знаєте, і він починав питати. І це от буквально от все інтерв'ю. От, так я наприкінці, тому ми вже довгенько розмовляємо, я наприкінці хотіла б, знаєте, сказати, якщо б ви мене спитали відчуття, то я, чесно, від цього інтерв'ю, тому що це ж було перше за 2 роки інтерв'ю, і він, здається, давав на початку війни тільки Карпяк і Фроляк, і там Олена Зеленська була, і він. От, а ну так довгенько не давав вітчизняним засобам масової інформації. І, чесно кажучи, я от 1.5 доби я перебувала в такому достатньо сильному враженні, я не могла його навіть вербалізувати. А вчора подивився чоловік, Роман його знає, Ілля Іванович, чоловік мій, каже: ти знаєш, мене президент налякав. А я кажу: чому? А він каже: тому що коли ти його спитала, чи пам'ятаєте ви те інтерв'ю 2-річної давнини, він сказав: нагадайте. І я от зрозуміла, що сталося, та що не так, чому я 1.5 доби не могла, от, знаєте, там зачепитися. Тому що я ще коли стояла, чекала його, а в мене була така локація, там такий коридорчик, і він мав зійти зі сходин. І, значить, я чекаю, і в мене був один план, звісно, початку розмови, що там приховувати, а коли він почав іти, і він сказав там: добрий день, бажаю здоров'я, та він взяв і помножив просто на нуль всі мої плани, абсолютно. Всі питання, вони здалися абсолютно мізерними і абсолютно безтолковими, і викинулися в смітник моментально. І те, що от зараз я зрозуміла про нього, що я розмовляла з абсолютно іншим Зеленським. Від слова зовсім. Тобто я розмовляла і знайомилася з новою людиною. Такого Зеленського я ще не бачила. І це не до питання, він постарів, чи помолодшав, він схуд, чи набрав. Ніхто з нас не молодшує. Це по-перше, знаєш, да, це просто таке розповсюджене. Гляньте, як він постарішав, посивів, а я вам не постарішав, не посивів, да. Наталю, ми теж не бачилися, да, вже 2 роки.
Зумієте? Ну, так. Так що не слухайте, ви б книжки сіли та понаписували, їй-богу. Тому що я вам, от у мене є до вас обох претензія. Ви, як я сказала, учасники двох революцій. І ви сидите десь, я може, перепрошую, в своїх норах. А може, та, а може ще й революція на граніті, та? От, і ви сидите в своїх норах, і ви не можете написати правду про те, що ви бачили. І вам же ж, мені здається, що це велика буде претензія і в людей. Ви ж багато бачили, ви їх всіх знаєте, ви їх всіх чули, які вони насправді, як там ми збиралися, що робити, чому спочатку пішли ви, а потім я, чому Валентин може книжка розказати. Була б дуже коротка, вони нічого не збиралися робити, знаєш, в принципі. Я книжку про лайно писати не хочу. Для того, щоб знати, що це лайно, не обов'язково на смак пробувати, воно і так видно. А я, до речі, написав книжку, вона так і називається, ну, під псевдонімом, правда, бо я ще в Верховній Раді працював тоді. Вона називається «Дрангнах Остен. Короткі нариси історії філософії Сходу в анекдотах». Ну, але, тобто, там от політичні, ну, релігійно-філософські традиції Сходу, але приклади з українського буття. Ну, тобто, весь цей матеріал ілюструється українськими реаліями. І, так, а це можна купити десь цю книжку? Вона ще, вона в продажу? Ну, чи ну, коли вона продавалася в книжкових мережах, зараз, ну, не продається, але в мене ще трохи є, це не на правах реклами. Ну, вона є в інтернеті, тож я можу вам скинути просто посилання, тобто, безкоштовно, да, я не закликаю купувати. Да? Ой, скиньте, будь ласка. Де якраз і були оці якраз рефлексії з приводу української політичної еліти, з приводу тих соціальних практик і ментальних конструкцій, які в Україні поширені, і чому це є дуже небезпечним і згубним. І в мене друзі, ну, які цю книжку читали, потім кажуть, Валяка, що ти не радієш? Ну, дуже багато твоїх прогнозів здійснилося. Я кажу, не радію, тому що я боюся, що здійсняться і решта прогнозів з цієї книжки. А там був загалом-то достатньо песимістичний погляд ну, в наше майбутнє. Але наголошую, це було до обрання ще навіть Януковича президента. Це ще в часи Ющенка була написана книжка. І вона, на жаль, не втратила актуальності. Оце мене муляє. Ну, а зараз другу частину хочу написати. Вона буде називатися тепер вже «Історія філософії Заходу в анекдотах». Вже треба. Буде інше. Спасибі вам величезне. Ми пишемо. Скільки ще писати? Кажу спасибі. Ми з вами розговорилися в другій частині сильно. Так. Якби у нас був стрім, я, було Наталю, б краще. Ми не б хоча про книжку, б реакцію людей дивилися. Наталю, я не хочу писати книжку, тому що я відверто скажу, мені здається, як я напишу книжку, у мене життя скінчиться. Розумієш, що я хочу жити ще трошки, подивитися на все. Єдине, що ну, таке в мене упередження. Та. Я лінива особа, мені треба райтер, який записує. Кілька книжок – це на все життя, якщо почнеш писати 5. Дивись, я дивлюся просто, як зараз закривається багато гештальтів, хочемо ми це, не хочемо. Я, застосовуючи просто елементарну логіку, розказую, чого чекати. Та? Ну, ти як стоїш, що це як фільм «Не дивись вгору». Та? Кажеш, люди, от очевидність, ось вона, та? Типу, та не придумуй, ти придурок. Типу, ну добре, я придурок, а ви, значить, розумні. Стоять, не ховаються від цунамі. Ну молодці, не ховайтеся від цунамі, сидіть на пляжі, розумієш? І я просто дивлюся, як сама історія розставляє зараз купу гештальтів на такі пазли складаються. І оцей уроборус, який у мене там на футболці є, от він доводить, що це така от... Така логіка, вона і відбувається. Та, в принципі, ми спостерігаємо з вами зараз закриття багатьох гештальтів. Відкритих так, питань, які через ми не це хотіли. Так, нафіга ми якщо власні... можна було не проходить? Ром, ну можна ж було це, не проходить. Це називається, як, це модне слово, прокрастинація чи як? Коли люди відкладають або знімають з себе відповідальність. Українське суспільство не давало відповіді на багато питань. Тепер воно змушене давати, тобто таке ЗНО за прискореним, так би мовити, ходом. Тобто змушені все одно будемо закрити всі гештальти і дати відповіді на всі питання, включно зі знесенням пам'ятників Пушкіну. Розумієш, це теж закриття гештальту цілого, величезно. Якого боялися, ну це ж Пушкін, ну, це та не ж, типа. Все, це не питання тепер. А Пушкін це ж пропагандист був за часів Сарату. Йому ж замовлення дали написати «Полтава» поему. Чому? Тому що треба було «Здесь слава русского оружия взошла». Херня повна. Можна останню репліку? І буду біг... От ми так з останніми репліками будемо до ранку сидіти. Ні, у мене... 2:10. Я поясню, чому. Чому треба писати, чому треба говорити, чому треба все це робити. Знаєте, фраза Конфуція, який сказав, що людина... Не поговорити з людиною, яка варта розмови, це втратити людину.
Поговорити з людиною, яка не варта розмови, це втратити час. Розумна, мудра людина не втрачає ані людей, ані часу. Тому насправді все-таки питання не в тому, чи нас почують, чи нас зрозуміють. Питання в тому, що ми, як люди, які є продуктом цієї цивілізації, цього суспільства, вишколені для того, щоб це все артикулювати, ми повинні виконати свою функцію. Ми повинні про це сказати. А вже почують нас, зрозуміють нас, відкоригують свою поведінку. Це їхня проблема. Головне – виконати те, що я мушу виконати. Я намагаюся свою роботу робити, навіть іноді відчуваючи її марноту, що дійсно не може навівати жалю, якщо чесно. Я теж роблю свою роботу, і Наталя думаю, робить свою. Я думаю, що всім нам подякують за цей ефір. Мені здається, що він вийшов. Ви класні спікери, і вас люди люблять, і що там приховують, і чекають. Так, спасибі. Я дуже прошу, люденьки, підпишіться, будь ласка, на ресурси і Валентина Глитких, і Романа Скрипіна. Все, що є у Валентина. Валентин, нагадайте швиденько, тому що я знаю, що вам треба бігти. У вас є Телеграм, у вас є? Інстаграм. І Фейсбук. У мене це все те саме є. Так що можете всюди підписуватися, всі, хто хоче. Слава Україні! Героям слава! Засновник проєкту Skripin.ua, Роман Скрипін, журналіст, Валентин Гладких, політолог, були з вами. Дякуємо вам. Спасибі. До побачення. Щасливо. Дякую дуже. Друзі, Роман Скрипін і Валентин Гладких були з нами. Подякуйте їм, будь ласка. Знову попрошу дуже, підпишіться на їхні ресурси, на їхні канали, на Телеграм, Фейсбук, Інстаграм Валентина Гладких, зокрема. І, будь ласка, ми всі збираємо і на все, що треба силам оборони і Збройним силам України. Тому, будь ласка, роздивіться, що хто на що збирає, і допомагайте. А нашим хлопцям там на війні коментарі, буду вдячна, якщо напишете, і не лайливі. Що ще, і підписка. Теж спасибі вам величезне. Все, до наступних зустрічей. Бережіть себе і Україну. Дякую.